Доброго дня, Україна! Намагаюсь встати з колін та розкрити очі, щоб мені хтось розкрив очі. Багато мені пишуть, багато мені коментують про те, як Україні зараз необхідний діючий президент Порошенко. А все інше це від лукавого. Все інше це Путін. Отак от. Отакий вибір українців. Або Порошенко, або Путін. Обирайте. Так от, я пообіцяв, що зроблю відкритий етер. На цьому аккаунті в мене купа друзів, приблизно 5 тисяч. І серед них є люди, які, як то кажуть, топлять за Порошенка. Я пропоную. Будь ласка, коменти відкрити, все відкрито. Мою пропозицію написати мені в приват з тим, що ну, ви підготуєтесь, з'явитесь, ніхто не написав, жодна людина. Ну, я так розумію, що системний підхід це не для нас. Тому зараз в етері відкритий, чекаю, будь ласка. Може, хто там знамениті ці, як то, американський дальнобойщик, може з'явиться, чи Андрій Полтава. В останній раз у Андрія Полтави була технічна проблема. Ну, перший раз він не вийшов, тому що він захворів, погано себе почувала людина, а другий раз його телефон Huawei, який він мені почав відкривати очі, піднімати мене з колін, пояснюючи, що iPhone то це все фігня, а от Huawei за ним майбутнє, це самий класний девайс. І його Huawei ніяк не міг технічно забезпечити йому долучитися до Етеру. На жаль. От, і Андрій, я так розумію, десь начитався, наслухався там в середовищі, ну він там мочить ватників. Я знаю, і я думаю, він використовує російську мову як щоденну побутову, і це грає деякий жарт з користувачами російської мови, бо тоді вони читаються російською, і все, що написали люди, які пишуть російською, і хтось десь написав, що Huawei це краще, ніж iPhone. От, і Андрій у нас бідолага піддався. Такий спокусі мати в своїй кишені щось набагато крутіше, ніж iPhone. А у нас тут, в Сполучених Штатах, все відбувається дещо по-іншому. Сміялася вся країна, коли нещодавно був скандал, пов'язаний з CEO, тобто головним executive officer компанії Huawei, коли з'ясувалося, що він користує iPhone і iPad. Конкуруючі організації для своїх повсякденних. Ну, сміялися всі, коротше. Для своїх повсякденних завдань він чомусь на Huawei цей використовує iPhone і iPad. Ну, то така справа. То Паші цьому дальнобою, цьому, як його, Андрію Полтаву передайте, що реготала вся країна. От, добре, ну. Друзі, я навіть слухавки пішов там, дістав десь, я не знаю, десь під сідучку закотилося. І я чекаю всіх дуже таких, як то сказати, не хочу казати слово впертих, буду використовувати політкоректне слово переконаний. Я чекаю на переконану людину, яка підніме мене з колін і розплющить мені очі, і все ж таки пояснить мені і глядачам, чому саме Порошенка. Так, 133 глядача, що невже жодного нема? Бо, ну, вибачте, ну, такі у нас філософи, такі у нас сміливці в коментах, так невже не можна, невже не можна долучитися до Етеру, скажіть мені? От намагаюсь, перевіряю на своєму іншому аккаунті, перевіряю приватні повідомлення. Може, хтось щось написав вже, може, хтось хоче щось
Ніхто нічого не хоче. Ну давайте, долучайтесь, друзі. Друзі, відкритий етер для прихильників Петра Олексійовича Порошенка. Я хочу, ну, в коментах така активність, що я навіть Валентина Маточкіна, ні, тільки Зеленський. Окей. Скажіть, будь ласка, ну де ви подівалися? Куди ви, що відбувається? Не можу зрозуміти. Давайте я трошки пройдусь по коментам, може, я десь щось пропустив. О, так, Коломойський тут щось пішли обговорення. Всі стали біографами Коломойського. Ватніки ЗЗ. Наталя Іванченко пише: ну я не бачу, як вас, пані Наталя, доєднати до етеру. У вас може Huawei? А може якийсь такий девайс, що треба мати, повторюю, пояснюю, треба мати мобільний девайс. У вас повинен бути планшет або телефон. З комп'ютеру я вас долучити не можу. Чим Коломойський краще? Це не Коломойський, це Коломойський. Я не знаю, може це сильний аргумент, якщо ви поміняєте людини прізвище в сторону приниження. Так. Не бачу. Поки що. Вам пишуть, ви не відповідаєте. Роман Дюдяк. Пан Роман, ну я не знаю, коли мені написали. Може, кудись спам потрапило. Пан Роман, ви хочете долучитися до етеру? Якщо ви зараз мене бачите, я бачу, що іконка є, якою можна вас, наприклад, додати. Якщо ви хочете додатися, будь ласка, зараз в коменті напишіть мені і почнемо ініціювати ацію процедури, да? От. Дайте швиденько зараз. Так, все продивився. Пан Дудяк, не знаю, хто ви, але, мабуть, в мене в друзях. Всіх вітаю. Та ні, нема чого боятися. Ну, кого я можу розірвати? Я хочу, щоб мене, ну, мені відкрили очі. Відкрити мені очі, будь ласка. Ну, ви що, не бачите, в мене очі заліплені ненавистю до Порошенка. Я настільки ненавиджу Порошенка, хтось там пише, що я тепер не розумію, що краще для України. З Росії мені людина написала, з Росії він мені пояснює, що я не розумію. Він розуміє, ну. Після того, як ця істота порівняла, пан Йосип Решко, то давайте, ну, вийдемо в етер, і ви мені поясніть, де, що там, хто порівнював. Ви знаєте, що знаменитий, от не пам'ятаю, знайдіть Роксолану Хмару, жінку пана Хмари, знаєте такого, да, діяча. І вона зробила пост, де вона привела рядки відомого українського поета, ну не Тараса Шевченка. Хоча у Тараса Шевченка, якщо почитати, можна, знаєте, образливим людям дуже багато чого образливого там знайти. Вона знайшла рядки дуже знаменитого українського поета, патріота самого справжнього, який писав: лежиш ти якось там, ну, дуже некрасиво, на перепуті, да? Вся розбещена така, ну, ноги розставлені. Це він про Україну писав. Ви на нього не ображаєтесь? А ви ці строчки навіть ніколи не читали? Я думаю, що ні, бо я їх ніколи не читав. Я сам з ними ознайомився вперше в своєму житті. Розумієте? Ви всі за Україну готові порвати на словах. Коли починається справа, чомусь у вас сама висока корупція і сама бідна країна. Чому так відбувається? Давайте розберемося. Давайте цивілізовано, ну, без цих, без обзивачок, да? Рустам, привіт, немає реальних прихильників Порошенка. Ну, як це нема? Десь же вони є, вони ж ось приходять і... Оксана Забужка на свободі слова за Порошенка. Ну, це її власна справа. Саша, не дочекаюсь, мабуть, їду знімати наступні аналізи в Олімпійському. Ну, давай, знімай, потім поділишся з нами. Ну, друзі, Роман Дудяк. Так, бачу, було запитання, яке відношення має УПА до УНАУНСО, чи ці організації мають якусь між собою співпрацю?
А, то ви не по пан Роман, я не знаю відношення УПА до УНАУНСО. Яке ви маєте на увазі? Історичне? Чи ви маєте на увазі те, що відбувається зараз? Ну, напишіть приват, ми потім з вами поговоримо на цю тему. Якщо мають, тобто в презент, да, тобто зараз, в цьому часі, то якщо ви маєте на увазі закордонні частини Української повстанської армії, то в мене була приватна переписка з деякими лідерами УНАУНСО. Но мені пояснили, що УНАУНСО є організацією роздрібненою з багатьма абсолютно між собою незалежними відділеннями по різним, якби, по різним територіальним одиницям, а один з ресурсів УНАУНСО, який там написано, єдина там легальна сторінка, взагалі належить одній людині, і ця одна людина від себе віщає, що цій людині захочеться. Бо ця людина щось там провіщала про те, який є агент Кремля, там колись свій час. Бо раби своєю ментальністю вони не розуміють взагалі вчинків людей, які можуть зробити щось від себе. У рабів завжди хтось повинен бути за спиною. Ви розумієте? Ось чому проблема. Ви коли бачите, що коли людина починає писати, а за ним стоїть той, а за ним стоїть той, ця людина абсолютно не уявляє собі, як хтось може сам, да, як та картинка з сірничком, да, що виткнувся і горить. Як це можна самому щось зробити від себе? Такого не буває. Він настільки звик, що за ним, за нею та за іншими хтось стоїть. І мається на увазі, сама ця людина не звикла, що можна самостійно щось зробити, тому вона не вірить, що хтось може бути самостійним. І написав, і я до хлопців з УНАУНСО звернувся і питаю: хлопці, що відбувається? Це що за агент Кремля? А вони кажуть: а це якийсь у нас є там один, він сам собі польовий командир, сам собі там УНАУНСО і все таке. Так що на вашу відповідь, якщо там якась тісна співпраця, то я хочу вас питати, для кого ви зараз цікавитесь? Бо зараз СБУ дуже цим цікавиться. От ви мені поясніть, звідки у вас ця цікавість? Яке це має значення? Я не хочу брати участь парохоботами. Виходжу, пані Марія. Так, ваше право, робіть, що хочете. Так, гарант за 5 років, ні разу не був. Так, то таке. Пан Рустам, ви не любите Україну. Все, я поняв, ви мені відкрили очі. Ви хочете мені доказати, яким чином? Ні, я бачу, що пані Марія Тупальські, вона не може доєднатися до етеру, іконочки немає. Чи повернетеся ви в Україну, якщо президентом стане Зе? Не знаю. Звідки мені знати? Я не знаю. Якщо треба, в Україні моя присутність, моє якесь там участь в реформах, я повернуся. Якщо не треба, я не буду стояти і благати. Так, пан Роман, ми з вами з'ясували. Дякую за питання ваше. Я не бачу нічого. Володимир Петренко, то Зеля самостійний гравець. А ви собі не уявляєте навіть такої, якби, як то, possibility, як це по-вашому? Можливості. Ви собі не уявляєте. Як це Зеля може бути. Ви що, він же на плюсах? То як він може бути самостійний, да? Логіка. Я не можу. Розумієте? Я ношу логіку людей, які роблять Шевроле, да? Які хамери роблять, а ви носите логіку людей, які роблять Запорожець. Ви це можете зрозуміти чи ні? Я вас зараз принижую. Та ж Баєва можна дуже багато що знайти, де він принизив Україну та українців. До речі, якщо покопатися, ого, там таке знайдеш. Знайдіть Абубакірова, як він розказував, що Ташбаєв назвав всіх запорозьких козаків зрадниками і алкоголіками. Ви що? Друзі, і не дуже, давайте, де ви? Де ви там? Я на парохобот, цікаво подивитися етер. Мені теж цікаво подивитися етер, але ж чомусь. Ви розумієте? Друзі, я щось отут не вдупляюсь трошки. Коментів купа було, листів купа. Я оголосив
У мене було 8 вечора, у вас було там 4 ранку. Я оголосив, думаю, люди проснуться, прочитають. Я на такому червоному фоні написав, давайте зробимо дебати, давайте поговоримо, да, про те, як країні потрібен Порошенко. Будь ласка, пишіть в приват, будь ласка, я вас всіх запрошую, відкрити перед усіма. Які б у вас не були знання і вміння, риторики, Боже, будьте там, я не знаю, цей Портніков, чи Портной, чи Портнов, чи як там оці, як завгодно, мені все одно з ким, мені нема чого боятися, бо я впевнений в своїй логіці, да, в своїх знаннях, в своєму власному досвіді. І де ви? Де ви? Де ви, друзі, які повинні відкрити мені очі і розказати мені, як треба, що нам, ну, необхідно проголосувати за Пороха. Будь ласка, переконайте мене, я піду проголосую. Нема зображення, чорний екран, не знаю. Рустам, скажіть, будь ласка, яка ваша думка стосовно підтримки українських патріотично-націоналістичних організацій Порошенка? Дякую. Яких українських патріотично-націоналістичних організацій Порошенка? Я не знаю, що ви маєте на увазі. Ото, що написали, що там зібралося 15 дівчат з різних країн, і написали, і там два хлопчика вони собі взяли, і назвалися всесвітнім, там, як вони там назвалися? Ну, назва дуже гучна. Назва дуже гучна. Одні жінки, один чи два там дяді якісь. І оце вони написали, там Німеччина, Америка, Канада, і ми підтримуємо Порошенка. Ну так я можу в 5 разів більше зібрати. Я можу фактично зібрати в 5 разів більше людей, які теж будуть писати там Америка, Німеччина, Канада, і казати ні, цю людину ну, не можна обирати. Як можна обирати людину, яка вже показала, доказала? Мені той з Росії пише, він зараз почав змінюватися. Ну, звісно, він зараз вам буде змінюватися як завгодно. В період між 31 березня і 21 квітня там такі трансформації. Це вже не Петро Порошенко, це вже трансформер. Він там, в нього панелі ці всі, знаєте, як в цьому дитячому фільмі. Там трансформер, ви що там? Він так зміниться вам? Ну, серйозно, це дорослі люди серйозно це обговорюють. Ну, добре, давайте. Давайте, розкрийте мені очі. Як ви думаєте, чому Росія така прихильна до Зеленського? А це вам хто сказав? Засоби масової інформації, які топлять за Порошенка, вам таке сказали? Ви розумієте, перед тим, як взяти будь-яку думку, подивіться, чи не заангажована вона. Подивіться, чи вона не заангажована. Байес, я ж вас вчив, я ж вас чую, я ж б'юсь з вами вже, я не знаю, 4 роки, як лобом об стінку. Подивіться на людину. Хто вона є? Кому? Бо якщо ви тещу будете питати про зятя, то це треба, щоб я був зятем, щоб теща сказала щось класне і не заангажоване. Як правило, теща є заангажованою. Правильно? Тому що про цю людину щось дізнатися, треба спитати людину, яка не має жодного інтересу висвітлити інформацію в тому чи іному ракурсі. Тоді це буде незаангажована думка. Так хто вам сказав, що Росія прихильна до Зеленського? Порохоботські засоби масової інформації? То чому ви їсте це лайно? Чому ви їсте це лайно? Це перший мій аргумент. Другий мій аргумент, бачите, тихо сам собою, бо ніхто в етері не з'являється. Другий мій аргумент вже, як людини західного суспільства. Росія демонструвала спеціально величезну прихильність до Трампа, знаючи, що американці до цього дуже насторожено будуть відноситися. Тим самим використовує звичайнісінький прийом, примітивний, під назвою reverse psychology, тобто робиш вигляд, що тобі теща подобається, бо насправді тобі треба тещу підвести до краю скелі і скинути її туди. Так, зрозуміло вам? Добре. Насправді Трамп був дуже непотрібен, бо той же Трамп здатний надати Україні джавелини. А от якби Хіллері була у владі, вона predictable, вона прогнозована. Вони прекрасно знають, що і як з Хіллері робити далі, бо це той же самий Обама. Зрозуміло вам? Ну для цього треба трошки
із цієї коробочки, в яку ви самі себе засунули. Ви знаєте, я якось вірив. Геноцид, більшовицьке іго, що там ще? Оце вони засоби масової інформації, це олігархи, вас, бідних, нещасних, затуркали. Зачекайте, ну я народився в той же час. Я народився теж після і під час більшовиків. Ну чому мене не затуркали? То проблема не в більшовиках, проблема не в олігархах. Проблема не в тому, що там вас Ахметов чи Порошенко обманює, а в тому, що ви не хочете нічому вчитися новому, ви не хочете з цієї коробочки мізками своїми виходити, вчитися критичному мисленню. Якщо вас школа навчить, ну вибачте, ну купа ресурсів є. Сідайте з Гуглом перекладачем та вчіться, но вчитися не хочеться. І потім починається маячня. От справжня маячня. Що воспитателем в дитячому садочку, вихователем, повинен стати перверт, який ходить на дитячу площадку і члена дітям показує. Ось до чого ви самі себе здатні переконати. Чому? Тому що у вас немає абсолютно ніяких знань. І вами тому дуже легко. Кого легше обкрасти? Дурника чи розумну людину? Кого легше, ну, от, обманути, да, в три наперски? Звісно, дурника. Росія прихильна до Зеленського. Росія вам прийшла і сказала. Як гадаєте, чому кримські татари підтримали Порошенка? Відповідаю. Є кримські татари, які не, навіть не думають про це. Но кримські татари, які керівництво кримських татар вже пригрілося при цій владі, і кримські татари, які не при владі, і які залишилися принциповими абсолютно людьми, і чесними, і порядними, вони цих, звісно, поженуть трошки від керівництва, коли перестане відбуватися керівництво Порошенка. І вони це розуміють, вони пригрілися, в них вже все нормально. Якщо якісь питання виникають, Росія, Росія, Росія-агресор, все відповіді. Це все відповіді на ваше запитання. І кримських татар адекватних також. І вони знають, що їх поженуть. От тому вони і підтримали. Я ж вже подякував пану Володимиру Зеленському за те, що все він вскрив. Він вскрив весь цей чиряк. Все. Ті, розумієте, коли мені казали спекуляції, ой, той продався, ой, той ліг там під когось, ой, той. В мене нема фактів. В мене нема конкретних дій цих людей, які чітко підтверджують цю теорію. Для мене це теорія. Це для багатьох наївних українців це вже факт. Те, що їм там подобається, або вони там десь вичитали. Для мене це не факт. Вибачте, я людина сучасна, сучасного суспільства, у нас аналіз відбувається дещо по-іншому. Но коли я вже бачу конкретні дії, тоді це підтверджує ті підозри. Бо те, чим оперували як фактами люди, це називається підозри. Це підтверджує ці підозри. Що люди при цій владі влаштувалися дуже добре і відбувається просто цирк по відношенню до небайдужих громадян. Бо дуже багато байдужих громадян. Дуже багато громадян, які кажуть, да трахалося б воно все. Поїхав я там в Америку чи Францію чи ще кудись. Заробив, приїхав, там хатку побудував, я нікого не чіпаю, мене ніхто не чіпає. Таких багато дуже, в мене друзів дуже багато таких. Розумієте? А не байдужі, вони можуть майдан якийсь зібрати, розумієте? Ось чому проблемка. Не збирали б вони майдани, ніхто б взагалі вам навіть не намагався щось там пояснити чи щось там прогнати по всім засобам масової інформації. Но не байдужі люди, не дай Боже, можуть зібрати майдан. Тому їм треба баки забити, да, розказати все. І для цього використовуються, звісно, хто? Кишенькові націоналісти. Бо не можеш чимось поратися, значить, очольце. Да? Ну, КДБшна типова тактика. В основі всього є брехня. Не було б брехні, люди не робили б подвійних стандартів. От Микола Коханівський не приходив би до Скріпіна і не розказував, як треба вчиняти до інших громадян, а коли Скрипін його питає, а до вас, якщо так вчинити, а він каже, ні, до мене не можна. Це називається подвійні стандарти. От люди, якби не мали подвійних стандартів, не використовували брехню як засіб досягнення якоїсь мети, яка вона світла не була, то не було б середовища, в якій ці звукові хвилі брехні, да, і маніпуляції над населенням передаються. Ну,
Не можуть люди позбавитися. Треба побрехати, треба розказати, який Порошенко є антипутінським. Антипутінський чувак в Крим дав світло, 280 мільйонів доларів. В Вашингтоні все це моніторили, на офшори прийшло. Ну такий антипутінський, що всраться не... Як там, всраться не піддаться, чи що? Ну що ж я можу людям пояснити? Для них це антипутінський, танки передав ЗСУ, да? Логіка в тому, що в жопі зелі стирчать вуха по лікоть Бені і шевелять його губами. Пан Володимир Петренко, я дуже за вас щасливий, що ви так знаєте все добре. Розкажіть, будь ласка, коли останній раз ви спілкувалися з паном Володимиром Зеленським, чи як його? Я навіть не пам'ятаю, як його перше ім'я, ну, last name, тобто прізвище Коломойський. Да? Коли ви з ними спілкувалися останній раз? Скажіть мені, що ви побачили на тих зустрічах, на тому спілкуванні, ваша інтеракція з цими людьми, як там, ну, по лікоть там, стирчить руки, губи шевеляться. Ви все це бачили? Чи ви це все познання свої, глибокі познання взяли з так званих чесних журналістських засобів масової інформації, де такі як Андрій Полтава, да, Яніна Соколова, да, Паша Дальнобой, всі дуже чесні, принципові люди, які ніколи не брешуть, вони вам це розказали, да? І ви за це, бо це вам подобається, да? Бо може у вас якісь антисемітні нахили, да? А може там ще щось не так. І воно вам сподобалось, воно співпало з тим будиночком, який ви тут собі вибудували. І ви тепер пропагуєте це. Прийшли сюди до мене на етер і пропагуєте. Пан Володимир Петренко, давайте додавайтеся в друзі та будете мені розказувати. Будете мені розказувати, бо я був присутній на подіях, де, можливо, не було Порошенка, але від Порошенка, від його рішення залежало, чи будуть у нас натовський калібр патронів, чи не буде. Я був свідком подій, коли ті делегації комбатів, небайдужих людей, які приїжджали в Вашингтон і у вашингтонського уряду просили військової та фінансової допомоги, яких осмикували назад. При мені дзвонили з адміністрації президента України, діючого Петра Олексійовича Порошенка, і казали, а що це ви там робите? А хто це вас вповноважував? А що це ви там займаєтесь? Чим це ви там таким? Самі при цьому палець у палець не вдаривши. Ну, звісно, лев на міжнародній арені таку прихильність завоював, боровся за Україну. Ну, це розказуйте лохам, я вибачаюсь. Ну, країна лохів. Ну, що я можу зробити? Ну, лохи. Тільки лохи можуть довести майбутнє своїх дітей до такого рівня. Тільки лохи. Навіть не сперечайтесь. Не треба розказувати мені, які ви розумні, які у вас є університети, і як ви вмієте працювати. Не треба мені казочки розказувати. Я з цим зіткнувся не з інтернетних посилань, а на своєму власному досвіді. Хоча я можу помилятися. Розкрийте мені очі. Докажіть мені, будь ласка, ось прямий етер. Давайте. Ну, що? Не зрозуміла вашу відповідь на рахунок повернення в Україні. Ви дуже тут потрібні. Кому я потрібен? Вам особисто? МВС я не потрібен, особливо керівництво. Вони тільки сплять і бачать, як мене вбити фізично. СБУ теж тільки сплять. Не всі, я не кажу. Там купа нормальних, адекватних людей, яких треба звільнити від цього пресінгу командування. Ну, ці командири там тільки сплять і бачать, як би це Ташбаєв приїхав голенький, босенький в наші ручки, бо у нас монополія на насильство державне. Ми його можемо заламати, а там ми вирішимо або в ліс, або в зал суду. Ні, я їм такого шансу не надав. Який, на вашу думку, є шанс, що з приходом Зеленського Порошенко може стати першим, хто відповість? Пан Юрій Довгий, ви хочете в ЕТР? Я пам'ятаю, що ви, здається, за свої дії і свою бездіяльність. Пан Юрій Довгий, ви готові? Давайте. Я пам'ятаю, якщо я не помиляюсь, що ви пояснювали. От не можу побачити зараз ці, на жаль, коменти. От десь воно було. Мені здається, що ви пояснювали необхідність вибору Порошенка, що є абсолютно, як то кажуть, легітимною думкою. Ви хочете
пояснити мені це і іншим, використовуючи ЕТР. Давайте зробимо. Пан Юрій Довгий, напишіть, будь ласка. Якщо я вас плутаю з іншим, бо був якийсь Юрій, здається, це були ви. Був якийсь Юрій, який дуже-дуже доказував, пояснював, як Порошенко необхідний і все. Давайте, бо у вас є іконка, що я можу вас додати в ЕТР. У вас є девайс, за допомогою кодру можна це зробити. Будь ласка, напишіть. На чому буде складати присягу З? Тетяна Щиліць-Захарова питає. Я не знаю. Є ж на чому складати, да? Ви маєте на увазі, що це є християнська книга? Ну, я не знаю, треба, я не знаю, Зеленський за віроісповіданням, хто є і взагалі, чи може він взагалі атеїст, я звідки знаю. О. Це перше. По-друге, ну, Старий Завіт, це що таке, не знаєте? Ви ж такі всі релігійні. Хотів матюжливе слово сказати, але про релігію зараз розмовляємо, то, мабуть, мені треба стриматися. Ви ж таки не в релігійні там всі. Боже з Україною, та Боже допоможе, та Боже всіх нас визволить, та все таке. А що таке Старий Завіт, ви знаєте? Ви ж грамотні. Ну, не тільки ж треба хусточку вдягати, да, і свічечку ставити. Що таке Ветхий Завіт? Не знаєте, ні? Хто його писав? Хто його складав? Окей, в паспорті Ісуса яка національність написана? Не знаєте? Я ще зрозумів, якби був якийсь там з Китаю чи з Японії буддіст і щось підкалували, як він на християнській книзі буде, да, там, присягати. Як єврей буде на книжці про євреїв присягати? Ви прикалуєтесь? Чи демонструєте своє, як завжди, невигластво у всьому? Да, я знущаюсь зараз, ви бачите, я знущаюсь над Україною і українцями. Бо такої думки про себе, що ой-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 ой, у нас пиха яка. Як ви вважаєте, чи потрібно Зеленському знову здавати аналізи для заспокоєння порохоботів? Порохоботів ніякими аналізами не заспокоїш. Їм хоч самосвал тих аналізів зроби. Ну, поїсти треба, якийсь фасоль якось наїсти і зробити їм самосвал аналізів, вони все одно знайдуть, що в ньому були колеса в цьому самосвалі не так накачені, і тому ці аналізи не так доїхали, там їх притрясло, утрясло, і сліди наркотиків кудись зникли. Цим людям ніколи нічого не зробиш. Я не... Ні, друзі, я не зрозумів, я скільки вже в етері, дайте я подивлюсь. Я півгодини в етері. 30 хвилин Ташбаєв, цей псевдонаціоналіст, кремлівська консерва в етері. Де люди, які повинні підняти мене з колін, визволити моє зашорене мислення і пояснити мені, чому Порошенко? Я не поняв. Ви що, прикалуєтесь? Це вже показник. Майже 400 людей дивиться. Давайте, друзі. Юрій Юрчак. А чого не привести інтелектуальні дебати? Так я це і пропоную. І перше питання, на яке ніхто з елефанів... О, Юрій Юрчак, все, згадав, я перепрошую того другого пана Юрія. Це, здається, Юрій Юрчак. Окей. Пан Юрій Юрчак, на чому ґрунтується ваша непохитна віра в кандидата? В мене немає ніякої непохитної віри. Ви бачите, ви придумуєте соломяне пугало оце, да? Стромен, страшилочку, і ліпите. Придумали, приліпили. Наліпили, ви ще Путіна, цей магнітик на холодильник, Путін такий, да? На мене наліпіть, і вже легше вам доказувати, бо ну, ви ж наліпили вже. Вже легше дискутувати. Ні, не треба мені розказувати, що в мене непохитна віра. В мене нема ніякої непохитної віри. Якщо вам притаманна непохитна віра, то в мене її немає. Я... Абсолютно спокійна людина, яка просто логічно мислить і все. Юрій Юрчак, знайдіть, будь ласка, девайс, бо я бачу, що ви сидите на комп'ютері в себе вдома, чи де ви там сидите, чи на роботі. Знайдіть мобільний девайс, вийдіть з цього аккаунту, закрийте його, зайдіть з мобільного девайсу і давайте ви мені відкрите очі. Ви ж інтелектуальні дебати хочете. Оце отако, як ви, я чекав. Я...
перепрошую перед іншим паном Юрієм. Бачите, бо Юрій Юрчак, Юрій ще щось, і я плутаю. Ось ви, Рустам Ташбай, поясніть мені, не переходячи на особистість Порошенко. А чому мені переходити на особистість Порошенко? Якщо я назову Порошенка свиня, то це я перейшов на особистість. Якщо я кажу Порошенко дуже поганий головнокомандувач, то це не перехід на особистість. Це констатація факту, який я можу легко доказати свого власного досвіду. Чому голосуєте за ЗЗ? Бачите, ще один магнітик приліпили. Ви, люди псевдологіки, ви не можете, щоб щось не придумати за свого опонента. А я не йду голосувати за ЗЗ. Я вам поясню, пан Юрій, як вас там, вибачаюсь. Юрій Юрчак, я не йду голосувати за ЗЗ. Чого ви вирішили? Чого ви вирішили, що в мене в нього непохитна віра? Ви вже намалювали два магнітіка, на мій холодильник їх приліпили, і всім пальцем тепер вказуєте. Дивіться, у Ташбаєва непохитна віра в кандидата. Дивіться, він іде голосувати за Зеленського. Розумієте? Це є брехня, псевдологіка. Будь-який різновид псевдологіки є брехня. Ви підтусовуєте, підміняєте. На чому ґрунтується? Вагомі факти, цифри, досягнення, вчинки. Ну, для мене вагомим фактом є висновок західних експертів, які, ну, не продаються, не підкупні, вони не придумують щось на користь Порошенка, чи там Волкера, чи Трампа, чи ще щось. Західні експерти, think tanks, з'ясували біографію Володимира Зеленського і зробили висновок, що за 15 років бізнес-діяльності цієї людини немає жодного скандалу. Скандалу мається на увазі не ваш український скандал, де Пашинський віджимає житомирські ласощі у Бойка. Ігоря Бойка, це інший Бойко, це не той Бойко, хто, що хтось подумав. Розумієте? Ні, скандал – це коли ти син міністра і тобі заводик на день народження. Скандал – це коли ти прихватизацією якийсь займався, ще чимось. Вони подивилися абсолютно. Людина зробила себе з нуля. Для мене це велике досягнення, великі цифри. Для вас це не великі цифри, так? Для вас, покажіть, скільки танків передав ЗСУ? Ні, для мене це нічого не значить. Для мене це Брежнівщина, для мене це Совковщина, з якої я вам пропоную вилазити, бо ви повуха сидите в Совковщині. Для мене показник, що людина з нуля себе зробила, і його бізнес, він дуже чесний бізнес-партнер. Нікого нічого не віджимав. Дуже щепетильний, дуже ретельний відносно своєї честі, як бізнесмен. А цифри теж західні експерти кажуть, що 95-й квартал – це мультимільйонний бізнес, хто це не знає. Один з головних платників податків в Україні. То вибачте мене, в мене відношення до колективу 95-го кварталу, гумор котрих я не зовсім розділяю і не завжди. Багато разів я повинен вам сказати це є правда. Багато разів я просто виключав 95-й квартал, бо мені не подобається там Тещин цей гумор, цей Совковський такий гумор, який, я вважаю, людей ще тримає в позавчорашньому дні. Ну така кон'юнктура, вони бізнесмени, вони пропонують людям те, що люди хочуть чути, я так розумію. Я тоді, ну в мене є вибір, як у вільної людини, тоді я беру і переключаю на дізель-шоу, наприклад, якщо мені щось не подобається. Ну, я не знав, що 95-й квартал є одним з головних платників податків в Україні. І тому ці люди, я впевнений, мають право голосу. Вони є спонсорами поліції, вони є спонсорами багатьох функцій державних, які відбуваються в Україні. Хоч що, щоб упевнитись, що Зе і компанія не затягнуть країну до такої вселенської дупи, що вона звідти вже не вибереться. Ну, я не знаю, в якому світі ви живете. Дозвольте мені, як американці українського походження, який 23 роки вже мешкає на Заході, пояснити вам. Ви вже в дупі вселенській, пане Юрію, ви... Я не знаю, чому ви ходите і вважаєте, що може бути ще гірше там щось. Ви вже в такій дупі, що вам здатися в Азюль німецький за щастя. У вас там буде більш якісна їжа і більш безпечніше положення правове. Вас ніхто там не поб'є, ніхто нічого у вас там не відіжме. Ви розумієте, в якій ви дупі, що якщо ви будете в Азюль здаватися, в німецький, да, в європейський, то ви вже у вас статус вже краще стане.
Ви не розумієте цього? Це куди оці з Африки, там де автомат Калашникова коштує, курка, да? Де геноцид, де дівчатам обрізають там геніталії і все таке. Ось ви на якому рівні. Ви це, ну, ні, пиха, да, ви ж, та як це так? Та ні, у нас воно рейндж-ровери по Хрещатику їздять. Ні, ми круті. Які ви круті? Ви вже в Вселенській дупі. І діючий президент зробив все, щоб ви там потрапили туди. Бо треба бути чесною людиною. Треба сказати ні грошим, і так славі, безсмертю. Ну, мені треба вас не в перший клас, а в дитячий садочок вести і це пояснювати на прикладах, там, наприклад, американської історії. Мені це важко робити, коли вам вже стільки років. Якби вам було 5 років чи там 7 років, мені б легше це було зробити. У вас мозок був би відкритий для нового, у вас він шторив таки. Раз і все. Що ця компанія зможе і схоче протистояти агресору. Ой, ну ясно. Ой, і відстоїти Україну на міжнародній арені. Тільки я вас прошу за цю міжнародну арену. Боже, як же вам промили мізки. Відстояли Україну на міжнародній арені. Угу. І знову псевдоаргумент. Я вам повинен щось доказувати про Зеленського. Я вам нічого не повинен про Зеленського доказувати. Взагалі, я нічого нікому не повинен. Я не повинен доказувати за себе, патріот я чи не патріот, націоналіст я чи ні. Це псевдологіка. Коли ви людину кажете, а ну докажи, що ти не підарас. Розумієте? Ось чому. От я вам звертаюся і кажу, а ну докажіть мені, що ви не підарас, що я не з підарасом тут спілкуюсь. В яке положення вас ставлю? Нормальне? Ні, це не нормально. Тому я нічого нікому доказувати не потрібен і не повинен. А розмова йде про те, чи треба обирати Порошенка. Якби я хотів налякати всіх, да, і змусити голосувати за мене, що б я використовував? Давайте думати логічно. Що є самим негативним образом в очах абсолютно більшості українців, які розлючені за те, що на їх землю прийшли, розлючені за те, що з'явилися якісь кулі, снаряди літають, за те, що хтось вказує, як їм жити, за те, що хтось приносить те, що їм не хочеться. Цим образом, цим страшним дияволом є Путін, його зображення. Чому б не використати його зображення на білбордах, да, по всій Україні, наприклад? Я би використовував. Чому б себе не поставити як начебто протилежність цьому? От обирайте, дурні українці, бо є тільки чорне та біле. А всіх фарб взагалі не існує. У вас чорно-білий фільм зараз іде. Чорно-білий. Путін – це чорне, Порошенко – це біле. А що таке червоне, вже не кажучи про зелене, це вам не варто знати, бо у вас питання якесь виникне. Як це так? Як це можна Путіна перемогти не корупцією, яку, за словами Карла Воллоха, ми на службу народу, ми корупцію на службу народу поставили? Це я... Я повинен це ще пояснювати, що це маячня, чи що? Так, добре. Де там? Це Юрій, як Юрій Юрчак. Юрій Юрчак, будь ласка, знайдіть якийсь тільки ні Huawei, я щось... От я розумію, ви дуже за Порошенко, у вас девайс. От просте питання. От ви за Порошенко, щоб не бути далі в Вселенській сраці. Скажіть... Ви не в Вселенській сраці, у вас є девайс сучасний, яким ви можете підключитися до ЕТР. У вас айфон є, я вибачаюсь, ну хоча б Android. Чи ви сидите вдома і на комп'ютері 96-го року оце друкуєте? Я думаю, що да, бо я помітив, що у багатьох, хто топить за Порошенка, щось з рівнем життя, щось дуже слабенько. Ну, це моє припущення, можу помилятися. Будь ласка, знайдіть девайс, підключіться до ЕТРу і давайте порозмовляємо. Олешка з Полтавою, та нема. Львівська інтелігенція, нема. Жіночки з Італії, нема. Зараз хтось, може, прийде. Пане Сергій Бєлкін, ви постійно кажете, що у вас глючить. У вас глючить, в мене не глючить. Перестартуйте свій девайс, будь ласка. Це технологія Росії проти Зеленського. Вони з Трампом таке робили. Правильно, правильно. Робиш вигляд, що топиш. Звісно, населення буде проти. І... Ти маніпулюєш виборами, маніпулюєш результатами виборів.
Це reverse psychology, це всім відомо в розвідці або в покері, до речі, а я і в тому трошки розуміюсь. Reverse psychology – це відомий прийомчик дуже. Рустам, я мав на увазі наші українські свободовці, Конгрес українців. Дякую. Я вже забув ваше, я вибачаюсь, попереднє питання. Я хочу сказати, що там багато, я подивився, зараз ОУН лідер, да, зробив заяву на підтримку Порошенка. Ну, друзі, ну це нафталіновий націоналіст. Ну, моя думка, це нафталінові націоналісти. Ну, які ви націоналісти? Ну, на що? Оце одні під поздоровлення одне одного з ювілеєм. З ювілеєм, знаєте, мені, от я Брежнєва згадую, знаєте, мені було 10 років, і були такі люди, вони були партійними босами там області, району. І оце ювілеї, банкети, оце в них постійно було. Це, ну, засіб життя в них такий був. І оце я пішов, подивився там, почитав їхню літературу. Одні поздоровлення з ювілеєм. Конгрес українських націоналістів розміщує інтерв'ю Клімкіна, випускника російського вишу, який якусь маячню там теж гонить. І що вони там на цій міжнародній арені? Ну це просто ганьба. Це ганьба. Ну, українці не знають, що таке міжнародна арена. Вони не розуміють. Їм це настільки незнайомо, яка там повинна бути етика і як треба діяти. І коли цей Клімкін приїжджає, відомий німецький журналіст, відомий всьому світі своєю професійною діяльністю. І Клімкін починає пафосно казати «Welcome to country that fights Russian aggression» з таким страшенним цим акцентом. І той дивиться на нього і думає, чи ти придурок, чи ти мене зараз розводиш, чи ти мене за ідіота вважаєш. Як же ви файтаєте Russian aggression, якщо всі ваші посли, а ти очільник МЗС? Ти очільник Міністерства закордонних справ. Це як держсекретар Сполучених Штатів Америки. І ти кажеш мені, що ти файтаєш Russian aggression, і при цьому всі ваші посольства в Росії, консулатства працюють в стандартному режимі. І при цьому ви експортуєте і імпортуєте оборонку всю з Росією. Все там тусуєте. Вони ж все знають, вони ж не дурні, вони ж все знають, всі ці товарообігці. Що ми, німці там чи хто там, ввели санкції, а ви, у вас Аерофлот літає в Київ. З Нью-Йорка хочеш полетіти самими дешевими квитками, що я собі відмовляв в цьому задоволенні, кожен раз $200 більше платив. Сідай на літак Аерофлота і з пересадкою в Шереметьєво летиш в Київ. 2 роки, поки нарешті вже під тиском сказати, ви що, блядь, там з дубу рухнули чи що, у вас же війна з Росією, як це у вас там воздушний простір постійно порушується? А грошики ж, да? А зараз мені кажуть, як вони змінилися. Да, з 31 по 21 вони змінилися, а потім вони будуть те ж саме. Ви що, серйозно думаєте, що в цьому віці люди міняються? Чи що? Конкретно, на чому складатиме присягу З? Чого ти так розриваєшся за обрізаного? А чого ви його принижуєте? До речі, якийсь розумник прийшов і сказав про мене, обрізаний за обрізаного топить. Прийшов якийсь розумний комент, от на кшталт вас, Тетяна Щирліц Захарова, і сказав щось розумне дуже. Він сказав, дивіться, обрізаний, тобто Ташбаєв за обрізаного щось там. А в мене запитання, а звідки ти так з деякими частинами мого тіла знайомий так близько? Звідки ти знайомий? Бо жінки, які мене знають настільки близько, вони знають, що це повна маячня. Я, до речі, не обрізаний, я християнин православний, хто цього не знає. Ну, люди, магнітик, наліпив магнітик, намалював на ньому мій член і розказує, розумієте, який я обрізаний. Я в шоці. То, от що ви конкретно на чому складатиме присягу З? Коли прийде цей час, пані Тетяна, я ж не цей, як його, церемонімейстер Зеленського. Коли прийде час йому складати присягу, а я впевнений в тому, що такий час прийде, ви побачите, на чому він буде її складати. Що ви так переживаєте? Я ні за кого не розриваюсь. Я попросив цивільно, вічливо,
людей, які вважають, що повинен бути Порошенко, наприклад, вас. Я правильно розумію? Ви за те, що Порошенко залишився президентом України. Будь ласка, виключіть свій комп'ютер, викиньте свій Huawei, чи що там у вас в руках. Візьміть, будь ласка, iPhone, як нормальна сучасна людина. Ну, добре, або якийсь Android хоча б. І давайте ви мені в етері, ну, подискутуємо, розкажіть мені, відкрийте мені очі. Що ви мені тут? Мене намагаєтеся принижувати, його принижуєте, обрізаний. Зачекайте, а що, обрізані люди, вони якісь не повноцінні? А ви знаєте, що в Сполучених Штатах Америки обрізають кожного, ну, народженого немовлятку чоловічої статі? Окрім випадків, коли батьки попросять це не робити. Це автоматична процедура тут, до речі. Вони всі неповноцінні? 350 мільйонів американців, нехай 50 мільйонів відкинемо. Нехай наполовину, бо жінки також є, да? 150 мільйонів американців обрізані. Вони що, неповноцінні? А що ви так зневажливо так? А ви цабе круте, а вони ніякі чи що? Як я повинен розуміти оці ваші обрізані, там, необрізані? А звідки ви з його, я вибачаюсь, по цим статевим членом так знайомі? Звідки? В руках тримали чи що? Звідки ви знаєте, що там, як там? Ти бачиш, ми все знаємо. От мене парадокс вас такий не дивує. Ви все про всіх знаєте. Ну ради дати ніяк не можете. Я в шоці, що ти так щиро в клапках дивуєшся питання, сміючися, навіть падаючи назад, тим самим якби підтверджуючи, що Зе повністю самостійна фігура і по-іншому і бути не може. Пан Леонід, у вас що з вашим оцим біполярним мисленням? Я не сказав, що він самостійна, і я не сказав, що він не самостійна. Я лише обговорював те, що є люди, які не уявляють, що є самостійні люди. Я знаю, що я самостійний на своєму прикладі. По тому, як будував свою діяльність Зеленський, я бачу людину, яка такого же духу, як я. А в мене дух, я командирів, ну мені дуже важко мати над собою командира. Щоб надо мною був командир, це треба, щоб це була дуже розумна людина. Краще, і справді краще за мене. Тоді такій людині я буду підкорятися. Якщо я не бачу людину, яка, і в мене нема цього нарцисизму, що я самий кращий. Я дуже поважаю вчителів, я дуже поважаю людей, які, я знаю, знають більше за мене в чомусь. Ну, я знаю свою, це моє персональне, такий, я не знаю, генетичний такий набір у мене, чи що таке. Ну, я не бачу себе пішаком чи із грі, наприклад. Я можу бути частиною команди, яка працює на результат. Я багато років грав в хокей на льду, наприклад. Можу, знаю, що таке самопожертва заради команди і все таке інше. Но пішаком я бути не можу. І Зеленського я бачу те ж саме. От. Но коли люди починають стверджувати, що він обов'язково маріонетка Коломойського, у мене відносно цього з'являються запитання. Давайте подивимося. Зеленський стане президентом. Подивимося, які будуть преференції у Коломойського. Якщо Коломойський отримає купу монополій, значить, при тому, що президент його покриває, наприклад, каже очільнику СБУ, слухай, ти там не ходи, не розслідуй, це не роби, там, не шугай його, да, там, він мій товариш. Тоді ми можемо щось стверджувати. Це можна зрозуміти чи ні? З Порошенка це стверджувати можна. Свинарчуки, я не знаю. З Аваковим це стверджувати можна. Його сини, рюкзачки. Що вам ще? Я не розумію, вам... От ви розумієте, чому у вас тефлонові політики? Бо вам їх гімно не смердить. Всім нормальним людям вони досі затуляють, кажуть, все, від цієї людини смердить, все, його політична кар'єра повинна бути over, закінчена, ніколи, never. Вам не смердить? Шановний Леонід Дідович, ви хочете долучитися до Етеру? Давайте ви мені відкриєте очі, давайте порозмовляємо. Леонід Дідович, правильно я кажу? У вас є іконки, я можу вас додати до Етеру. Будь ласка, напишіть зараз в коментах, чи ви погоджуєтесь. Я не хочу, знаєте,
ставити вас в незручне становище, що я вас почну додавати, ви там почнете тицяти, щоб, не дай Боже, не вийти в етер. Скажіть, будь ласка, чи ви хочете додатися до етеру, і ми спокійно на ці теми порозмовляємо, ви мені розкажете, який поганий Зеленський, який хороший Порошенко. Оксана Газанова, про що воно меле? Імбіцил. Імбіцил, це дуже підкріплює ваші аргументи. Це ви продемонстрували тим, що від росіян ви відрізняєтесь лише мовою, може одежі. А ментально ви така ж сама, бо саме росіяни починають одразу людину ображати. Навіть ніяких аргументів, нічого, одразу образи. Це росіяни. Ви є росіянка, хоч ви розмовляєте українською мовою. Типова. Типова радянська людина. Мені вас шкода. По порядку. Сім'ён Сім'єнов. О, я пам'ятаю цю людину, теж дуже великий прихильник, ну, продовження влади, владних повноважень Порошенка. Пан Сім'ён Сім'єнов, яким чином у всіх вас, практично всіх вас, хто топить за Порошенка, немає девайсу, яким ви можете вийти в прямий етер? Що відбувається? Ви сидите там десь по клавішам цим стукаєте з комп'ютера чи що? Візьміть, будь ласка, сучасний мобільний девайс, вийдіть в етер, покажіть своє обличчя, бо, ну, ці аватарки, які ви поставили, і ви звідусіль, ви по всім моїм постам бігаєте, розказуєте, як повинно бути. То покажіть своє обличчя і розкажіть. По порядку, людина, яка влаштовується на будь-яку роботу, повинна мати сертифікат, справку від нарколога-психіатра. Ні, в Америці не питають справку від нарколога і психіатра, коли влаштовуються на роботі. Яким чином вони ще не розвалилися, не знаю. Ну, ви чули, да? До вас доходили чутки, що вони загнівають, да? Що вони ось згніють, да? І взагалі майбутнє там за такими суспільствами, як російське там, або українське. Ні. Запропонував пройти, а потім від неї відмовився. Яким чином він відмовився, я взагалі не розумію. Як він відмовився? Ну, він же здавав аналізи, чому він відмовився. В США взагалі допустили б такого кандидата? В США люди не займалися б маячнею і не обговорювали кандидата, який вже обісрався, який повинен йти геть. Ось що в США люди б робили. Друге питання. Скільки пройде часу? 3 місяці, 6 місяців, коли ви почнете плюватися від зе у разі його перемоги? Чи люди зараз його прихильники? Скільки час? 6 місяців, не більше. Добре, пан Юрій Юрчак. У вас теж, що у вас теж? Якась там аватарка, і я бачу прямий. Будь ласка, прямий етер. Мене не цікавлять ваші коменти тут. От, чесно кажу, я вважаю, що це не чесно з вашого боку. Виходьте в прямий етер, показуйте своє обличчя і розказуйте нам. Майте повагу до мене, майте повагу до всіх, хто читає, дивиться. Виходьте з своєї аватарки і розказуйте. А те, що ви там друкуєте, і скільки платять за друкований знак, я знаю. Я знаю. У мене дуже добрі знайомі колись, на жаль, таке робили в 2004 році на користь Юлії Тимошенко. Їм платили за кожне друковане слово. Для мене це був сюрприз. Я не знав, що люди настільки можуть займатися такою маячнею, але займалися. Так що. Оксана Газанова, хто воно взагалі таке? Ну, пані Оксана, якщо у вас всі ваші аргументи складаються лише виключно з принижень, давайте я вас заблокую, щоб ви так не. Тетяна Щирліц-Захарова, Рустам Ташбаєв, лож, трендьож і провокація. Ви теж живаєте. Ну, ви росіянка. Ви росіянка. У вас навіть усі сентенції. Лож, трендьож і провокація. Я пам'ятаю, я ще був в училищі в Кёнігсбергі, і російські товариші мої, однокласники, вони оці слова вживали. Ви людина радянської цієї, ну, лексики навіть і фразеології. До речі, UVT все знала. 17-й год, готується новий кандидат. Да, я бачив це відео. Вона сказала, зеленої уяви немає. І ви вже почули слово зелений, і все. Її питають, ви Вакарчука маєте на увазі? Вона, ну я не буду казати, ну бла-бла-бла, оці гордонівські діла. Я все знаю, але нічого вам не скажу. І бурхлива фантазія українців вже додумали. Зелений, значить Зеленський. Ну і як же так?
Тобто, все кожного разу, коли Ташбаєв казав слово зелений, і ви думали, що це була фарба чи кольор, насправді Ташбаєв топив за Зеленського всі ці роки. Блять, ідіоти, я вибачаюсь. Я цього не казав. Це піздець якийсь, блять. Бігаючі очі та вдування в економіку, Володимир Петренко. Я не знаю, що ви. Пан Володимир, у вас там, що у вас там теж на аватарці, да? Щось, якийсь там образ з інтернету. І нема. Не можу вас вивести. Пару людей було. Леонід Дідович. Українці, відгукніться, хто Ташбаєву не вірить, а бачить маніпуляцію, ставте мінус. І одразу сам побіг і поставив мінус. Молодець, пан Леонід, ви ще петицію зберіть і підпишіть. Чи будуть легіони вона, більш цікавить південне висовуватися до Верховної Ради? Цікаве запитання. Думав робити заяву з цього приводу. Я скажу так. Я не виключаю, що в випадку, якщо до влади прийде президент, справжній реформатор, що наш політичний рух не піде йому допомагати робити реформи. Скажімо так. Я не виключаю такого варіанту. Я не розумію. У мене 5 тисяч друзів. Я не банив порохобочів. Я банив деяких людей, які там ну, дуже багато собі дозволяли в цих образах. Люди, де ви? Підніміть мене з колін. Я на колінах зараз стою. Відкрийте мені очі. Розкажіть мені, чому саме Порошенко? Розкажіть мені, чому Україні зараз саме вигідно, саме правильно там для розвитку, для всього мати Порошенка за президента. Ви ж стільки писали листів мені, ви ж стільки в коментах і обзивали мене, і там Зеленського обзивали, всіх, хто за Зеленського. Ви називали їх зебіли, да? Як дібіли, тобто зебіли. Це у вас такі страшні аргументи. Будь ласка, обличчям своїм, своєю статурою з'явіться в прямому етері, як я зараз це роблю, і відкрийте очі, розкажіть. Я буду слухати вашу логіку. Логікою мене можна в сірнікову цю коробочку загнати, якщо ви не знали. Це дуже просто. Логічно все мені поясніть, і я визнаю, що Боже помилявся, був зебілом. Відхрещуюсь, відрікаюсь і все таке. Я в шоці. Майже 500 людей зараз дивиться, і я тут монології розвожу. Де захисник Порошенка? Де той лицар, який з'явиться зараз на білій кобилі і ну, продемонструє мені мою нікчемність в прямому матері? Навіть не стидаються називати лохами. Ні, пан Леонід, не стидаюся людей називати лохами, які довели свою країну до рівня туалету, до туалетного рівню. Не стидаюся називати лохами людей, яких обманули. Доказано, що ця людина обманула, а вони цій людині знову дають свій гаманець. Ну, а це що, не лохи? Це лохи. Американці так би не робили, ну тому і американці не лохи. Німці так не робили, тому вони і не лохи. А ви лохи, якщо вам людина вже обікрала, вже доказано, вже показано, посміялася, в обличчя постяла, а ви, ах, Боже, роса, на тобі, ось я ще тут трошки не заробив, на тобі, мій гаманець. То це, ну, добре, не лохи, терпіла. Ну, а як це називати? Ну, треба ж називати своїми іменами, речі, явища. Не стидаюсь. Чому мені стидатися? Правду казати легко. Спробуйте. Рустама, нація покалічена, загеноцидена. Тому називати лохами те все невірно. Все набагато складніше. Що набагато складніше? Що набагато складніше? Що набагато складніше? Пояснюю. Я давав хабарі. Так. Мене зупинили випившим, боявся втратити свої водійські права.
на Богуні в Житомирі, дав хабаря. Купив дві пляшки коньяку, дві ці коробки конфет, якісь квіти там когось день народження, ці гаїшників, в якоїсь там до когось вони йшли. Купив їм все це, вони мене відпустили. Но потім вони до мене прийшли вже у БОП і сказали: слухай, ти тут розкрутив магазинчик, давай на нам 200 там, чи 400 доларів, вже не пам'ятаю, місяць давай, і ніяких проблем не буде. Не з пожежниками, не з санепідемстанцією, тоді така була, зараз не знаю хто там, ні з цими там податковою. Ми все, ти ж знаєш, УБОП, відділ по боротьбі з організованою злочинністю, ми все тримаємо. І чомусь мене не загеноцидили, чомусь я не думав над тим, як це все складно, чомусь я не вигадував собі якийсь, блядь, треба знати, як тут жити і крутитися. А я чітко сказав: ідіть нахуй, товариш лейтенант. Ідіть і скажіть своїм босам, що нічого я вам платити не буду, бо я не краду. Я заробив всі гроші чесною працею, і я чесно далі працюю. Ідіть у бандитів якийсь, шукайте гроші. Мене ви з грошей не знайдете. Чомусь геноцидність, не геноцидність, затурканість, ще якась, вибачаюсь, хуєта мені не завадила зробити цей вчинок. Що я отримав? Через два місяці, 2 січня 1996 року, мені вибили двері в хату, стягнули з ліжка, де я лежав біля своєї жінки, налякали дитину і відправили в в'язницю, де я майже півроку пробув. Майже півроку. 5 слідчих помінялося, купу справ шили. Но вийшов людиною, і геноцидність, і покаліченість нації якось ніяк на цей процес не вплинула. Но висновок я зробив. За 5 тисяч доларів придбав собі візу на 30 днів в Сполучені Штати Америки. Тоді можна купити було за ці гроші в Житомирі 3-кімнатну квартиру. І поїхав в Америку. І геноцидність, і за покаліченість, і ще щось ніяк на це не вплинуло. А вам що заважає? Що вам заважає? Вас же зараз багато. Це тоді таки були одиниці, як я, що могли нахуй послати за такі справи. А ви же зараз вже, ну, свідомі. Майдани два вже було. Ви вже все знаєте. Вам що заважає? А, покаліченість і за геноцидність нації вам заважає. Ну, що тут поробиш? Тоді Ташбаєв буде казати слово «лохи». Він буде його застосовувати. Чому? Тому що він має моральне право. Тому що він не народився на Мальдівах. Тому що він не є синком якогось мільярдера, який життя не бачив. А Ташбаєв це все пройшов, свій вибір зробив. І має моральне право називати декого тим, ким він його або її називає. Ці місяці в'язниці мені купили це право. Коли вони мене били дубинками, розганяючись від протилежної стінки. Розказувати вони мені будуть про загеноцидність. Ти бачиш, ми вже собі нові штампи придумали, аби виправдати те, що в країні відбувається. Крадло і брехло лізе до влади, і ви ще це обговорюєте. Я взагалі мовчу, ви ще обговорюєте це. Те, що інші б навіть слово вже не сказали. Вибачаюсь, трошки емоційно, да? Так, в мене ще є час. Шановні люди, в мене ще 55 хвилин. Я в шоці, я вже годину тут чекаю, коли хтось з'явиться і відкриє мені очі. Сьогодні 18.00, Порошенко на НВ онлайн. Рустам, тебе б запросили. Та, будь ласка, я ж не проти. Я ж не проти. Я ж людина незалежна. Рабам це не зрозуміло, бо у рабів обов'язково хтось повинен стояти за спиною. А в нормальних людей ти... нормальних людей 5-річна дівчинка починає non-profit organization, і коли їй 12, вона вже нагодувала 60 тисяч людей. Ось що у нормальних людей. Ну, за нею стояла там батько та мати, да, щось там їй допомагали трошки на комп'ютері слова набрати або зареєструвати на своє ім'я. Все. Ось що у нормальних людей. А у рабів
чийсь повинен бути проєкт. Я пам'ятаю, як я приїхав, і всі, чий же це проєкт Ташбаєв? Мусора ходили 2 тижні навколо мене. Чий же це проєкт? Ну не може людина самостійно вийти на акцію протесту. Це чийсь проєкт. Де там ноги ростуть? І давай шукати. Я це все розшукував. Раби, ну що поробиш? Хто в команді Зеленського, хто є спонсор? Там вам, шановний, інтерв'ю надали вже купу, хто є спонсор і хто в команді. Окей, яке ваше відношення до того внеску, який зробив Коломойський? Ну, у мене позитивне відношення до цього. Ну, причому мені тут, що зробив Коломойський? Якщо Коломойський робив щось не по закону, це означає, що він крав. Крав у країни, у народу, у нації. Якщо він частину від цього дав, це для, в моїх очах, ще накупляє індульгенції. Накупляє індульгенції. І не повинно бути ніякої преференції там Коломойському або ще комусь. Я вважаю Коломойського набагато більш порядною людиною, ніж той же самий Ахметов або Порошенко. Ну, це моя суб'єктивна думка. А як там насправді, не знаю. Ну, відповідати повинні за пограбунок, руйнацію країни, відповідати повинні всі однаково. Юрій Довгий, ви мене з кимось сплутали. Так, пан Юрій, я вас сплутав, я вибачився вже. Федорова, прізвище явно не українське. Ти хто така? Пані Федорова Юлія є очільником інформаційної служби Генерального штабу Української національної армії. Пан Степан Бандера. Я так розумію, вас не Степан Бандера зовуть, якось по-іншому. Тому вона і питала, де ці люди, львівська інтелігенція та жінки з Італії. А ви зараз її принижуєте і ображаєте. Я не розумію чому. Тому що, по-перше, ви не зрозуміли, що вона мала на увазі. Вона іронізувала, де ці люди, які підтримали Порошенка. Бо так звана львівська інтелігенція підтримала Порошенка, цілий лист складала. І жінки з Італії складали цілий лист. Ось що вона мала на увазі. А ви не розібралися, взяли жінку, принизили. Це поведінка справжнього українського націоналіста? Ні, я думаю, що це поведінка така дуже-дуже московська. То як можна перемогти Московію, якщо ми якісно від них не відрізняємося? Ніяк, а кількістю вони задавлять. От і все, все дуже просто. Забужко сказала свою чесну суб'єктивну думку. Я навіть не знаю, хто це така. Мені хтось там написав, і там істерика у людини була. Він написав, якщо ти не боягуз, відповідь, якщо ти не боягуз, я йому пишу, якщо ти не підарас, будь ласка, перестань мені писати. Якщо ти не підарас, дав йому його власних лік, і він, все, я тебе вскрив, ти псевдонаціоналіст. Я кажу, я не знаю, хто це така, не бажаю знати, і взагалі, чому я повинен йти, якщо я не трус, і ти щось там комусь доказувати. Ну, кажу, да, ти спробував маніпульнути, але не вийшло. От, я дізнався, що це представник української інтелігенції, да, ну, вибачте, не знаю, багатьох не знаю. Чомусь люди вважають, я повинен знати якихось там українських експертів, якісь там ще. Ну, я їх не знаю. Їх не знає світове суспільство, їх ніхто не знає. Їх знають там в якомусь вузькому колі, да, українського читача, наприклад. Ну, то що? Самосвал, не самосвал, але ЗЕ не здав жодного. Юрій Юрчак, я не буду вас блокувати, але ви або виходьте в ЕТР, або це... Ні, ну серйозно, де всі прохоботи подівалися? Куди ви всі розбіглися? Що мені робити? Мені що, оголошувати якось окремо? Подгрушний Іван Ігорович. Піднімайся вже з колін і роді, о чому бесіда. Я не зрозумів, що ви питаєте взагалі. Для мене важливо те, що людина запропонувала здати аналізи на наявність наркотиків, а потім починаю уникати. Пані Лариса, а яким чином, ви думаєте, перевіряють на наркотики? Ви знаєте, які аналізи здають? Чому ви вирішили, що він їх не здавав? Він здав. По аналізу крові знаходяться всі наркотики, які за останні 3 місяці, за 90 днів були в організмі людини. Якщо ви це не знаєте, бо нам це тут приходиться робити, у нас є рендом чек.
неочікувана перевірка, так звана. Її треба там раз на 2 роки, раз на рік робити будь-якій роботі, яка потребує якби процедур безпеки. Наскільки я знаю, аналіз крові Зеленський здав. І по цьому аналізу крові можна знайти будь-який наркотик, який волосся, який нігті, що ви там напридумали, що у вас за технології там такі, нові якісь. Ну я розумію, ви попереду всій планети йдете в медичній науці, я це все розумію. Поки не здасть волосся і нігті, він для мене наркоман. Ну добре, поки ви там не зробите якусь заяву або не вдягнете якесь плаття там зеленого кольору, наприклад, ви для мене повія. Ну, нормальна логіка. Ну, от ви для мене повія, поки ви зелене плаття, чи червоне не вдягнете, чи там серпом і молотом на груді лівій, чи ще щось. Ну, це маячня. Поки він там щось не зробить, то він для мене там підарас, наприклад. Це де, хто вас такому навчив? Росіяни? Росіян так, бо у людей сучасних, коли зустрічають людину, їй дають кредит довіри. Людині надають кредит довіри. Це є не просто повага до інших, це також самоповага. Це сучасна етика. Про що, я так розумію, ви ніколи не чули і не розумієте взагалі, що це таке. У росіян етика, так звана, російська культура, вона в наступному. Ти підарас і докажи, що ти не підарас. Ось як у росіян. То ви от в Європу, да, з Порошенко в Європу вийдете. Да? От ви мені поясніть. Оцім своїм висловом, що поки він там нігті не здасть, то він для мене наркоман. Оце в оцім ближче до кого? До західного суспільства і етичних стандартів західного суспільства, які надають кредит довіри для можливості нечесної людини обісратися. І тоді це стає фактом, а не нашими спекуляціями. Чи ви ближче до росіян, де треба йти, доказувати, що ти не підарас, от тільки тоді тебе приймуть як нормальну людину. Ви розумієте, де ви в цій палітрі знаходитеся? Трагедія для країни. Трагедія для країни – це наявність таких людей, як ви. Не хочу сказати, що ви погана людина, а з такою ментальністю, як у вас. Оце трагедія країни. Підгрушний, що ти воду льєш? Ти хочеш вийти в ЕТР? Давай. Зараз ми з паном Погрушним. Зараз ми з паном Подгрушним. О, не може підсоєдини. А що таке, пан Іван? Що таке? Що, на кнопочку встиг нажати? Ну, давай ще раз. Ні, ти бачиш? Ми в коментах тільки. Грамотні. Рустам Ташбаєв, логічно мислити і голосую проти несумісно. Юрій Юрчак, ви ніяк не заспокоїтеся. Я вам не пропоную голосувати проти. Я пропоную вам не голосувати за Порошенка. Ви, ну, оця біполярне мислення, да, примітивних людей, чорне або біле. Ні, ви можете просто залишитися вдома і нікуди не йти, ніде не голосувати, якщо вас жодний кандидат не влаштовує. Це теж вибір. Ну, коли вам починаєте ви і вам і іншим розказувати, що якщо на Порошенка, то це обов'язково Путін, то будь ласка, Порошенко і є Путін. Сергій Олександрович Балабол. До побачення. Юрій Юрчак. Так, Подгрушин Іван, щось не виходить у нас. ВТР, так. Степан Бандера, ну включи мене. Давай включу тебе. Не підсоединяється чомусь. Перестартуй свій девайс. Ні, не йде.
Юрій Юрчак, Рустам Ташбаєв, ще раз, ні слова про Пороха. Кажіть тільки, чому будете голосувати за ЗЕ. Пан Юрчак, я вже не знаю, як вам пояснити. Я не буду голосувати за ЗЕ. Read my lips. I'm not gonna vote for Zelensky. Я не буду голосувати за ЗЕ. Володимир Петренко, теж людина, яка ховається за аватаром, який я запропонував, все переводити на бла-бла-бла. Ну, може, на бла-бла-бла, але ви навіть на це не переводите, ви ховаєте своє обличчя. Степан Бандера просить долучитися. Я розумію, але я надав запрошення, а він його не приймає. Якщо стакан води поставити перед екраном, можеш зарядити Кашпіровський? Леонід Дідович. Оце всі ваші аргументи, пан Леонід. Оце все, що ви можете сказати. Ви мене порівнюєте з Кашпіровським, ну, намагаючись що, принизити чи ще щось. Ну, що я можу зробити? Ну, це ваш рівень. Я ж вас не принижував, я вас не порівнював з якимсь там Кашпіровським чи ще якимось. Я спокійно вам запропонував. У вас є інша точка зору. Вона відрізняється від моєї. Будь ласка, долучайтесь до ЕТРу, давайте поділимо екран на дві частини і спокійно, логічно про це порозмовляємо. Чомусь ця ініціатива ніякого відгуку не отримує, а замість цього ви починаєте розказувати бла-бла-бла, Кашпіровський, обрізаний, необрізаний. Ось весь ваш рівень. Я на цьому рівні з вами спілкуватися не буду, бо ви на ньому, я думаю, професіонали мене просто заб'єте. Да? Калігула же вів коня в Сенат, був ідеальним сенатором і ніколи не крав. Пан Володимир Петренко, ви у нас такий розумний по історії стародавнього Риму. Чому? Тому що цей паяльники, праски і бейсбольні біти розказав про це на центральному телебаченні, принизивши Зеленського, ну як він думає, насправді він принизив себе, показав себе в справжньому якби світлі та й все. Чуєш, Америка, навчи своїх лохонерів манери спілкування та правової, бо що, хуїв, напхаю всім. Так, я поняв. Так званий Степан Бандера. Ще раз запрошення. Він не погоджується, значить блокує. Напихає він, так. Да. Фанати ЗЕ поводяться як якісь сектанти. Ну, продовжуй принижувати, пан Юрій Юрчак. Продовжуй порівнювати людей. По-перше, ти приписав мені особисто вже кучу дій, які я навіть робити не збираюся. Бо настільки ти не розумієш, як може бути інший варіант. Я кажу про бінарне мислення, я кажу про чорне-біле, яким це штучне створення дилеми, так зване, да, псевдологіки прийом. Коли людину ставлять перед вибором, який не обов'язковий для цієї людини, але обов'язково або так, і на білбордах вже можна це бачити. Або Путін, або Порошенко, що є самою справжньою маніпулятивною технологією. От. І тут вже сектанти пішли, все інше. Ну, принижуйте далі. Ви знаєте, да, що псевдологіка це також, а ну докажи, а ну там переконай, чи ще щось. Це псевдологіка. Я займаюся маніпуляцією, коли я кажу порохоботам, будь ласка, прийдіть і відкрийте мені очі, да, і розкажіть мені, і переконайте мене. Це я, да, я займаюся маніпуляцією. Я намагаюся їх змусити з'явитися в цьому екрані, а там вже подивимося, може він мене заб'є як мамонта, я не знаю. Вас дивляться ваші прихильники, напевно, з цих. Через то питань немає, яке добре життя. Ні, пані Ганна Орелла, я спеціально саме з цього аккаунту зробив цей етер. Чому? Тому що на цьому аккаунті в мене дуже багато людей, які додалися в мене в друзі ще дуже давно. І багато з них є прихильниками вибору Порошенка на цих виборах. І я їх не баню, я їх не блокую. У мене в стрічці там дуже багато. Там на моєму іншому аккаунті, там, да, там більше таких, якби, скажімо так, перевірених вже людей, чи як це сказати. А на цьому аккаунті в мене хто завгодно є в друзях. І в мене в стрічці багато
постів саме моїх друзів про те, як потрібен Порошенко Україні на наступний срок, наприклад. Я людей не баню за це, спокійно на це реагую, читаю. І тому я саме на цьому акаунті зробив цей етер і запрошую, і пропоную людям, які можуть не на рівні обзивання сектою, або там обрізане, не обрізане, або бла-бла-бла, або кашпіровське, а на нормальному інтелектуальному рівні можуть мені пояснити, чому саме Порошенко заслуговує повного прощення, як я розумію, і вибору на другий срок. Я чув, що Смішко, глава СБУ буде УЗЕ. Ваша думка. Ну, чув, мало що хто там чув. Це хтось запостив пост. Написав. Зеленський президент, Саакашвілі генпрокурор, Саакашвілі прем'єр-міністр, Смішко СБУ, Гриценко МВС. Що ж таке? А, міністр оборони. Людина взяла, надьоргала всіх самих популярних. Да? І от як вам це? Я не уявляю, яким чином Смішко може з Зеленським взагалі працювати разом, наприклад. Це настільки різні системи координат, настільки різні епохи. Ну, не знаю, може якось таке відбудеться. Сподіваюсь, що ні. Рустам Ташбаєв, ви на Заході, але що робити українцям, коли парохоботи будуть праві? Пан Юрій Юрчак, ви вже не знаєте, що вам придумати. Ваш арсенал радянської людини складається. Перше, щось сказати і видати це за те, що сказав ваш опонент. Магнітик, да, на холодильник. Щось вигадати, начебто ваш опонент обов'язково саме це буде робити і видавати це за наміри вашого опонента. Але це ваші вигадки, це не те, що він збирається робити. І вже нарешті ви показуєте своє обличчя справжньої радянської людини, коли у вас думка має географічну складову. Думка розумна або дурна не має значення на Заході, в Україні, де б вона не знаходилась. Вона або розумна і об'єктивна, або вона дурна. От і все. І не треба мені розказувати, от ви на Заході, ви ще скажіть, Америка його пригріла, там хтось написав, ну Рустам такої високої думки про Америку, тому що вона його пригріла. Вас би так пригрівали. Вас би так пригрівали. Та ви тому і боїтесь кудись поїхати, бо ви знаєте, коли людина їде без знайомих, без грошей, без нікого, без мови в іншу країну, ось як я поїхав, і ніхто мене тут не пригрівав. І були в мене моменти відчаю, такі в мене було 3 хвилі, коли я був 5 міліметрів від того, щоб покинути цю країну і повернутися в Україну. Відчай такий був, так важко було. Ось як мене пригрівали в цій Америці. У мене думка висока про Америку. Не тому, що вона мене пригрівала або не пригрівала. Бо так судив би по країні чи ще по чомусь. Ну, дуже примітивна істота. У мене висока думка про Америку, тому що я вивчив історію цієї країни. Я зрозумів жертви, які ця нація принесла для того, щоб людям так жилося, яким живеться сьогодні. Я вільнішої країни ще не бачив в своєму житті. А я був більше, ніж в 30 країнах світу. Більш потужні економіки я не бачив теж в своєму житті. Тому, як вона відновляється, тому, як вона... І як ці люди гордяться своїми збройними силами, своєю системою. Унікальна система уряду. Як я думав, вона дуже схожа на те, що є в Європі. Вона абсолютно не схожа. Вона унікальна. Вона фундаційно інша, ніж в країнах Європи, таких як Німеччина чи Франція, наприклад. Я все це зайняло час. Це зайняло багато-багато питань. Ті, хто мене знають, знають, з ким би я не зустрівся. Або з федеральним прокурором чи суддею Сполучених Штатів Америки. Або з ким завгодно. Я починаю людину розпитувати. Я починаю з нею вести бесіду. Для чого? Для того, щоб наповнити себе ще більшими знаннями. І тоді вже спираючись на ці знання, а не здатність когось обізвати, я... Тоді доношу свої думки, да, і свої висновки до людей. Обзивати я теж вмію. Ви що думаєте? Я в Черкасах виріс, а в Житомирі змужнів. А в Житомирі там треба було язика підвищеного, ну, добре мати.
Там треба було за себе постояти вміти. І фізично, і вербально. Так що в Житомирі, да, там школа така, що вам сказати. Житомирян ніхто не переговорить. Да, я на заході, а українці там, а по роботі будуть праві. Я поняв. Пан Юрій, заспокойте свою бурхливу фантазію і навчіться для початку оперувати фактами, а не спекуляціями. Кого би ви хотіли видіти на должності міністра оборони? Я хотів би бачити на посаді міністра оборони пані Дашу Морозову. Вона же Даша Баку, відомий волонтер з армії СОС, молода, красива дівчина, представник самого справжнього українського генофонду, патріотка України, людина, яка цими своїми тоненькими ручками, тоненькими пальчиками сотні планшетів забезпечила артилеристам Збройних сил України і внесла величезний вклад в обороноздатність, в справжнє підвищення обороноздатності країни. Я цю дівчину, зараз їй 26 років, мабуть, бачу на посаді міністра оборони України. Сім'ян Сім'янов знову нам пояснює, що людина, яка влаштовується на роботу, повинна мати. Про трудову книжку не забудьте. Хтось там казав, у когось там цієї Зеленського трудової книжки нема. У мене теж нема трудової книжки, уявіть собі. Колись була, бо я поступив в КПІ, Житомирський філіал, пішов через місяць, бо погнали в колгосп хмель збирати. Я кажу, я вам що тут? Ну, це рабство мене задовбало. Рабство, раби. От ідіть і збирайте, а то відчислимо. Я, коротше, пішов з того колгоспу на третій день чи на другий, а вони все одно присилають. Тобто це був понтий розводняк. Вони все одно присилають, через місяць приходьте на навчання. Прийшов на навчання, якась теорія марксизму-ленінізму. Першому по алфавітному списку якусь писати реферат, а останньому, тобто Ташбаєву, писати якусь там критику на цей реферат. Я подивився на цю маячню, знову Ленін, знову Сталін. Думаю, та не йдіть ви в сраку. Я прийшов на інженера механічного вчитися, воно мені лінь. Коротше, я відчислився, пішов. І пішов працювати на Житомирський завод електроізміритель. На токарному станку я точив там колечки для цих, ну, пробники, тестери ці електричні. От. І 9 місяців там працював, і це тоді в мене, мабуть, була трудова книжка, але я не пам'ятаю, чи вона в мене була. Ну, в мене її зараз немає. Виявляєте, ну як Ташбаєва можна на якусь роботу в Україні прийняти, якщо в нього трудової книжки немає? Сертифікат від психіатра вам ще? Ну так, да, зараз розігнався. Ви що, не бачите, що я їбанько? Я ж цей, ви Ксантополу спитайте, я ж цей неадекват. Я не можу, це ж, ну, все пояснюю. Я тобі і не можу принести сертифікат, бо зрозуміло, що щось тут не те, да? Яка розумна людина вийде на Майдан Незалежності з протестом, не маючи кого за своєю спиною, правильно? Тільки ці, куку, може таке зробити. Ой, Сім'ян Сім'янович, чи Сім'янов, чи хто ви там, як ви мене розважаєте цими своїми постулатами. Back in USSR, назад 1984 рік, розказує, як треба на роботу влаштовуватися. На самом деле ви не правы, ви через мат общаєтесь з людьми, а просите людей обратно. Ну, я вибачаюсь, пан Євгеній, але We are fuck, perefuck, fuck you, motherfucker. У нас тут в Америці це можна з екрану телебачення побачити, як я кажу, один з моїх любимих актерів, Роберт Де Ніро, розмовляє такою ж самою мовою. У вас це якось, ой, це культурно, це не культурно. Ну, я представник вже іншої культури, вибачте, вибачте, вибачте. А взагалі, в мене є людина, яка приймає всі скарги з цього приводу. Це Стас Домбровський з Одеси. Можете йому написати, сказати, Ташбаєв там зараз заматюкнувся в Атері. Він приймає скарги. Ми з ним домовились. А через мат общаєтесь з людьми, а просите людей обратно. Нічого не прошу, будь ласка, матюкайтесь логічно. От логічно проматюкайте мені, чому саме Порошенко, я зрозумію. От я обіцяю, я зрозумію. Якщо ви мене оце скажете мені, я зрозумію. Нема проблем. Так що знову вигадуєте те, чого я не просив. Я просив не принижувати. Не принижувати людину. Це зовсім інше.
Беня потирає руки. А ви що, свічку тримаєте, да? А, пан Володимир Петренко, це той, який знає все про всіх. Все про всіх знає. Давайте до, ну, ЦРУ, ФБР, що вам там, вам СБУ навіть на ваш рівень. Ви все про всіх знаєте, ви цей, ух, прорізає простір і час. Беня стоїть і потирає руки, да, там. В айфоні. Так, ну що? Друзі, ну що це за етер такий дебільний? Ну, от мені соромно, 400 людей зараз мене дивиться, я якби час у вас забираю. Ну, я очікував, що прийде якась людина, до речі, інтелігентна якась, ну, щоб одразу мене підтягнути на більш високий рівень, і пояснить мені, чому вже почали мої сентенції, КАМАЗ-аналізи, вони все одно будуть незадоволені. Я мав на увазі не КАМАЗ, я мав на увазі, до речі, цей самосвал. Зараз ви написали КАМАЗ, і це буде доказом, що я ФСБшна консерва. Ви що, не знаєте, що буде наступне? Так. Я подумав, що ти топиш за Пороха. Що за нього топити? Він вже сам себе втопив. Сам своїми власними руками. Людина могла війти в історію. Після кривавого Майдану, революція, і люди всі на тебе дивляться. А ти йдеш, і цей солдатик хитається, і ти одороблю навіть не знаєш, бо ти в армії не служила. Що він стояв там 2 години, тебе чекав, йому передавили сусудини тут ці кровіносні, і в нього запоморочення, бо в нього в мізки кров зараз не поступає, як треба, за того кашкетика парадного, бо він стоїть, чекає на тебе жирну свиню. Я перейшов на особистості. Жирна свиня Порошенка. Я поняв, яке ти падло, підарас, коли ти постого солдатика пройшов і не підтримав, і руки йому не подав. І людина впала. Батько нації, син падає. Руки не подав, бо я йду на інаугурацію, бо, бля, моя мрія здійснилася, наколядував нарешті на президентство. Тьфу, падло. Це я на особистості перейшов, це було нелогічно. А логікою я вам докажу скільки завгодно. Почнемо з подій відносно електрики в Крим і 280 мільйонів доларів, які потрапили на порошенківський офшор через підставну особу, звісно. І одразу у кримчан з'явилося світло. І все нормально, і все цьоменьки-бубеньки, і все з Путіним нормально. А ви воюйте, у вас котли, у вас... Україну боронити треба, да. А ми там, у нас 280 мільйонів на офшор. 15-й рік в Вашингтоні ми дивилися на це. І там останні, хто щось пиздів про Порошенка, закрили своє їбало. В американському колі. Політиків та діячів. Хто що ще сказав, що Порошенко це якийсь дорога кудись. Закрили вже, все. В 15-му році. Перед моїми очами. Ви мені розказуєте. Ви мені через 4 ще роки розказуєте. Що ви мені чешете? Я своїми очами це все бачив. Цього льва міжнародної політики. Підараса зрадника, який за вашою спиною про все там домовлявся, ходив. Яка військова техніка? Ці хамери бачу, як передавали. Гвинтівки, як передавали. А потім воно падло ще на ці хамери ходило, піарилося. А ви мені будете розказувати, який він лев. Якби ненормальні, адекватні люди, які, не питаючи у нього дозволу, не їздили в Вашингтон і не вибивали би, отаке було б, а не хамери. Приїхало до Робло. Нічого не знає, нічого не вміє. Підходить до Обами, давай зброю. То що ці такий, той... Повинні робочі групи зустрітися. Обговорювати всі умови. Кількість, якість, що, як. Приходить... Дайте нам це зброю. Та й подивився, каже, та ні, ми вам нічого не дамо, бо ми ще не розібралися, що там у вас в Міністерстві оборони, ну і в СБУ, ми вам зараз щось дамо, воно у росіян буде через 2 дні. І все, і він такий, ну одіяльцями ми не виграємо. Міжнародна політика. І ви кажете, Зеленський не вміє, а Порошенко у нас досвідчений. Досвідчений кугут? Досвідчений кугут? Це він зараз за 5 років навчився вже, коли правильно підійти, коли ручку пожати. Ходив я голова колгоспу в цьому Вашингтоні. Сміялися всі. Ви мені будете розказувати. Мені не треба ваш чос оцей.
Що ви одне одного розказуєте казочки і живете в цих казочках, а не в реальному світі. Я живу в реальному світі. У мене дорога заасфальтована тут, а у вас дірки, бо ви казочками живете. Який Порошенко досвідчений політик? Чи ці делегації з України приїжджає в Вашингтон, ручки стоять шариковою, стаканчикою, бере одоробло, жменю і в карман. Його питають, а що це було? А він, ну вони ж тут стоять, вони що, нормальні люди? Міжнародну підтримку так заробляли? Та огиду заробили всі ці делегації з Порошенко на чолі. Огиду! Де мій опонент, я не розумію? Де цей порохобот, який зараз мені буде розказувати? Як прийти в Вашингтон і загрести ручки, які для всіх поставлені там. Візьми, падло, напиши, що тобі треба. Ну добре, поклади в карман як сувенір. Ні, свиня! Свиня! Приїжджає дипломат нав'їбений з України, блядь. І грабе повністю все, що там було. Все загріб і в кишеню костюма. І ця кишеня стирчить. І йде одоробло. І ви мені будете розказувати про міжнародну політику, блядь. Це піздець якийсь. Скільки це буде продовжуватися, оця маячня, блін. Немає опонента, буду тоді вас отак розважати, блін. Методами Стаса Домбровського. Найкращий президент, блін. My ass, найкращий президент. Та я не розпинаюся, мені не треба когось агітувати. Друзі, в такій країні запудрених мізків, якщо 30% кожен третій йде голосує, якщо більше половини вояків, які на собі відчули це головнокомандування, ідуть і голосують за Зеленського, мені не треба розпинатися. Я не агітую. Можна палець у палець навдарити, і Зеленський піде переможе. Я в цьому не маю жодних сумнівів. Я хочу побачити ту людину, яка буде мені розказувати і доказувати, не в коментах, ховаючи своє обличчя, а вийде відкрито і розкаже, логічно доведе, беземоційно, без принижень, чому Порошенко є найкращим вибором сьогодні. Оце я хочу почути. Ну я не бачу цієї людини. Ти бачиш як? Які ми сміливі в коментах? Яка твоя мета? Починається. Це росіяни так питають. В мене є один знайомий російський. Я допоміг одній дівчинці. І вони в Росії, вони не розуміють, як це можна щось зробити і за це нічого не мати. І він мене питає, яка твоя мета? А я кажу, ніякої мети в мене нема. Я просто побачив, що людині треба допомоги, допоміг. А як це? А ти що, нічого за це там від неї не хочеш? Кажу, ні. Мені приємно, що я відчуваю себе порядною, нормальною людиною. Для мене це винагорода. Він такий, як це так? Ну така в мене мета. Яка в мене мета? Мета, щоб, я не знаю, щоб люди перестали казочки одне одному розказувати. І користуючись цими казочками, обирати собі крадунів та брехунів до влади. Зачем слушать этого персонажа, который за Порошенко и 300 гривен готов на все? Я не знаю, кого ви маєте на увазі, но... Зеленський – це типовий представник руського міра. Ну, ви знаєте краще, я так розумію. На жаль, дійсно розумних аргументів так і не почув. Юрій Юрчак, ви нічого не почуєте розумного? Бо ви не виходите в етер. Вийдіть в етер, будь ласка. Вийдіть в етер. Ну, Порошенко ж найкращий президент. Країна змінилася, величезні реформи прийняті. Ну, невже ви собі не можете якийсь сраний айфон там п'ятий дозволити і вийти в етер? Ну, ви що, ну, підіть, ну, купіть Sony, є 4000 гривень, я сам бачив
в Борисполі, можу підказати. Приїдьте, там є Ермол, і там три різних магазини є на першому поверсі. Підіть, візьміть Sony, Android, 4 тисячі гривень, смартфон, класний, великий, дешевий. Ну підіть, купіть нормальний iPhone, вийдіть в ЕТР. Ви це не можете зробити. Чому? Чому? Такі ж зміни, такі ж реформи. Я це поб'ю, в мене через півгодини новий буде. А у вас як? От і всі логіка, і казучки, і все, що завгодно. Розумних аргументів ви не почули. Ви... Я продемонстрував, скільки, в скільких моментах ви до мене щось намагалися приліпити, як грубатого до стінки. Ну, це для вас нерозумно, коли я викрив маніпуляціями, якими ви займаєтесь. Да? Як ви мені кажете, тільки Зеленський. Як ви мені кажете, віра непохитна в Зеленського. Як ви мені кажете, підете голосувати за Зеленського. Але в мене немає жодного з цих, що ви назвали, і для вас це нерозумно. Та про що там? Нема про що розмовляти. Американський дальнобойщик Паша, громадянин США, за сумісництвом американський троль. Да, я з Володією Парасюком розмовляв, у мене така смішна розмова була. Володя такий: Рустам, ти цього знаєш, цього Пашу дальнобоя? Я кажу, ну да, є така пачка така їздить, в екран вже табло не вміщається і за порога топить. Він каже, а він, коротше, у Володі така розмова з ним. Той щось почав на нього наїжджати, на Володю, що він... Володя щось там за щось не голосував чи не проголосував, ну щось таке. Ну, коротше, щось пов'язане з депутатською діяльністю. А Володя такий, а ви громадянин США? Його питає. Той каже, да. А ви громадянин України? Той каже, ні. А Володя каже, то я йому кажу, то йди нахуй, пожалуйста. Яке ти право в мене питати, можеш взагалі за мою державну діяльність, якщо ти не громадянин України? Та й все. То він мене питав, чи він там, що він там, я кажу, та, коротше, що він там. Поїхав з Геращенко селфачок зробив, та й все. Звичайно, ти більший спец в дипломатії, ніж Клімкін. Да, я більший спец в дипломатії, ніж Клімкін. Пан Василь Антонюк. Ще раз повторюю, для особливо талановитих. Да, я більший спец в дипломатії, ніж пан Клімкін. Я би так не обісрався. Стільки разів, скільки обісралися вони. Мене знай і вмінь. І розуміння етики поведінки на міжнародному рівні вистачає на це. А в них не вистачає. Пана Клімкіна готували в російському виші. Не пам'ятаю, чи міжнародних відносин, чи ще щось. Ну, там, де КДБ завжди крутилося і вербувало всіх своїх там старшокурсників. Да, я знаю краще за Клімкіна. От уявіть собі. Отакі у вас колгоспники на таких посадах. Да, водій траку. Як це таке може бути? У нас же касти, у нас же все по кастам. У нас же, якщо водопроводчик, то все, алкоголік там, да? Не голений. Ну я не голений якраз підходить, да? Чи там зачіска не така. Якщо всі все у сраці, то чого ви від нас зараз хочете? Пан Серджі Вер з аватаркою з інтернету якогось. Що там, вовк, чи ведмідь, чи собака. Пан Серж Вер, я від вас нічого не хочу, і доказом цього є, що я до вас на сторінку не прийшов. Це ви прийшли до мене на сторінку. Це ви щось від мене хочете. Но перекручуєте все і кажете, що я вас нічого не хочу. Я не знаю, хто ви, що ви, ніякої справи до вас не маю. 50 гривень у вас не позичав, сподіваюсь. Так що це ви прийшли до мене на сторінку і починаєте мені якісь пред'яви. Вибачте, я від вас нічого не хочу. А коли ви кажете нас, це ви себе узагальнюєте з чим? З ким? З українською нацією? Ну, то я є частина української нації, якщо ви не знали. То мене собою не узагальнюєте. Я вам на це дозволу не давав. Не виступайте адвокатами української нації. Ви від мене контракт на це не маєте. Так що заспокойтесь і за себе відповідайте. Не кажіть нас. Це не комсомольське зібрання. Кажіть я. Кажіть, що ти від мене хочеш? Ну ти так не напишеш, тому ти розумієш нісенітницю цієї сентенції. Тому ти себе починаєш ототожнювати, як
ну, звичайнісінька радянська людина з усім суспільством, і тепер твої аргументи повинні бути такі потужні. А що це та ж баю? Ти від нас хочеш. Я від тебе нічого не хочу. Ти прийшов на мою сторінку, ти вільний іти, куди ти хочеш. За ким там Зеленський наркоманів, що так обізнано? Ви курили, чи кололи, чи підглядували? Дуже правильно пані Олена пише. Яка мета цього стріму? Це людина... Бо мета стріму, що я від тебе щось хочу. Щось хочу. Дай мені 100 гривень. Я цей, як його, аферіст. Дай мені 100 гривень. Яка мета цього стріму? Мета цього стріму, що мені через 13 хвилин треба починати свій робочий день. Ось мета цього стріму. Мета цього стріму, що може нарешті щось там станеться. До речі, вимірювати людей по девайсу – це дійсно розумовий розвиток. Пан Юрій Юрчак, да, це в мене такий розумовий розвиток. Знаєш, я американець. Я вимірюю твої здібності по девайсам, які в тебе є. Ти доросла людина. Не треба мені казати про затурканість нації. Не треба мені казати про геноциди нації. І що тобі там ще заважало дорослій людині мати сучасний девайс, щоб вийти в етер? Я доросла людина. Мені геноцид нації, Порошенки, Кучми чомусь не стали перешкодою на цьому шляху. І в мене ці девайси були б, якби я мешкав в Україні. Немає значення, де б я мешкав. Я і в Україні себе фінансово нормально почував. Да, я так мірюю. Я мірюю по вашим можливостям, а не по вашим девайсам. У вас нема можливості навіть прямо етер вийти. Но ви топите за того, хто вас ці можливості полишив, до речі. Но ви це не можете розуміти. Це, вибачте, ментальність раба, пан Юрій. Це ментальність раба. Да, візьміть свій айфон, вийдіть в етер, свої доводи якісь зробіть, а не сидите там і по клавіатурі граєтесь. Виявляється, що частину патріотів в лапках не цікавить кінечний результат, їх цікавить постійний процес і перебування в статусі терпіл борців. Пан Олександр, я знаю, що ви знаєте, про що розмовляєте. Ви були на Майдані, ви були в лавах правого сектору, ви все це знаєте. Ми з вами розмовляли на ці теми. Ну, так воно виявляється, значить. Коли не світить третій термін, то на що Петро буде здатний? Наслідує Фила. Знаєте, пан Андрій, ви мені підказали думку, яку я хотів сказати давно всім правопохоботам. На жаль, жоден з них не прийшов зі мною розділити цей етер, да, і розказати мені, як треба голосувати за Порошенка. Я хотів сказати порохоботам. Порохоботи, а чого ви взагалі, ну порохоботи всі, хто прикормився при цій владі, а чого ви взагалі хвилюєтесь? Дивіться, якщо у вас там всіх-всіх Олєшків, Полтав, Яніна Соколова, всі ці ОУН, КУН, да, всі ці нафталінових цих всіх націоналістів, якщо ви ну, не влаштувалися затишно при цій владі, при владі Петра Порошенка, то чого вам боятися? Ви ж не влаштувалися. Пані Яніна взагалі сказала, да я при будь-кому. Я професіонал, я журналіст, я при будь-кому. І, до речі, я впевнений в тому, що вона, я думаю, була б права, бо в неї є здібності. Вона при будь-кому, я думаю, буде нормально себе почувати і заробляти нормальні гроші, наприклад. О. Чому вам так хвилюватися? Ну, нехай цей наркоман прийде до влади. Ви ж не при владі, ви ж не біля корита. Вам же ніхто конверти ж не передає за вашу діяльність, да? На користь там олігарха якогось, да? Ви ж знаєте, що Петро Порошенко є олігархом, да? Чи для вас це, може, новина на п'ятому році його президентства. Вам ніхто нічого не передає. Комусь обов'язково треба було зараз набрати. Ви не прикормлені. То в мене до вас пропозиція. Слухайте, нехай прийде наркоман, нехай він обісреться,
Країна, до речі, хто не знає, semi-presidential називається, тобто парламентсько-президентська. Парламент не пустить ніяких ініціатив, там якогось братання з Росією чи ще щось. Що ви так переживаєте? В нього людина не заспокоїться, ти бачиш? О. Хай він обісреться. І тоді у вашого куміра буде можливість через 5 років іти і, продемонструвавши, що він зробив за 5 років, і продемонструвавши, що Зеленський зробив за 5 років, тоді він може йти на вибори. Я думаю, його оберуть там, я не знаю, 90% буде за нього чи щось таке. Ну, згідно вашої логіки, ви ж кажете, що це людина, яка для України дуже багато зробила і треба ще більше робити. То хай Зеленський обісреться, продемонструє свою нікчемність. Він же нічого не вміє, нічого не може. Він взагалі цей комедіан, да, ну, цей клоун. О. І потім, ви уявляєте, яка могутня підтримка, ще більш могутня буде у Порошенка. Всі скажуть, давай назад Порошенка! Приберіть цього клоуна. Чого ви боїтеся? Давайте так зробимо. Я думаю, логічно. Є ж другий термін, правильно? Це ніяк не заспокоїться. Серж вір, мета. Айфон гімно, придурка кусок. Василь Антонюк. Це ви товариш цього, як його? Андрія Полтави, бо він мені теж розказував. Ну, я знаю, що в російських колах дуже, дуже всім втюхують, що iPhone гімно, і треба брати Huawei, бо там з китайцями в них свої, там якби діла. Треба ж пропихнути продукт. То я ж вам не кажу, купляйте iPhone, особливо коли грошей на нього може нема. Купляйте Huawei, чи Huawei, чи як він там. Купляйте, що вам подобається. Просто мені дивно, коли мені починають розказувати про досягнення великі, а при цьому не можуть собі дозволити сучасний навіть якийсь телефон, який можна вийти в ЕТР. Оце мені дивно. Ну, якийсь дисонанс. Оксана Газанова, яка мета цього спаму? Ви що таке спам взагалі знаєте, розумієте? Біжіть в Вікіпедію, почитайте. Я вам що, розсилочку якусь прислав? Змусив тут з'явитися чи що? Зеленський перемагає тому, що підросло покоління, що виросло за незалежної України. Ну, можливо, так. Да. Так, ну що, немає ніяких порохоботіків, чомусь ніхто не хоче. О, рік тому я постив, як Конгрес допитував Марка Цукенберга, бо слухання, да, прозорі, як відбувалося. А де ж діалог, якщо ти навіть не зрозумів мою позицію? Юрій Олешкін. Пан Юрій, ви хочете ВТР? Чи що? Що відбувається? Знову нема. Ну, друзі, що я можу сказати? Що там, хто там, який там довбойоб і все таке, я все прочитав. Но по факту єдина людина, яка запропонувала участь в ЕТРі, це був юзер Фейсбуку, який називає себе Степан Бандера, да, який почав тут трошки матюжитися на адресу інших людей. Це єдина людина, яка запропонувала Олексій Івашко, гімно, а не стрім, корону поправ. Так а чого ти тут сидиш і його дивишся? Я не можу зрозуміти. Тебе що на гімно, як муха, прилетів чи що? От. Так, і по факту одна та людина запропонувала, але в нього технічно, я так розумію, можливості не було приєднатися. А жодного я поки що не бачу. Ну, може, після цього етеру хтось там комусь кине посилання, хтось подивиться, і нарешті з'явиться цей лицар на білому, хотів сказати, коні, на білій кобилі, який приїде тупити за Порошенка. Може, ми це зробимо в інший момент.
Нема. Нема нікого, ніхто. От я хочу по всім ще комендам пройти, щоб вже совість була чиста. Ростам, прийшли кончені прохоботи. Та я розумію, що вони прийшли, а що ж вони ветерна хочуть виходити, ну. Це якийсь вебінар? Да, це вебінар. Цей Серж Верні, як не може зрозуміти, мета, яка мета? 10 разів питав мету цього те. Мета поприкалуватися можна? Це по приколу. Ні, я не розумію, а чого ж ніхто, абсолютно ніхто не пропонує вийти в ЕТР? Я ж, тут ж не треба аналізи здавати, там волосся стригти чи ще щось. Канал ZIK, це філіал прямого чи п'ятого? Не знаю, не знаю. Я в цих каналах не дуже розуміюся. Я знаю Україну Ахметова, бо там його прославляють кожних 30 хвилин, розказують, як він прийшов і когось там врятував. А Порошенка, знаю. Ну, ви там краще за мене знаєте. Ну, на що мені знати? Я ж не бачу. Хто тобі сказав, що росіяни одразу матюкають? Ну, так було на моїй. Це мій досвід. Може, в тебе якийсь інший досвід, не знаю. І всі чогось ідуть нюхати кокс. Мені от цікаво, де ви бачили? Ви десь бачили, що хтось там. Ну, Добкін, ну, за колону, пам'ятаєте, людина? І то ніхто нічого не бачив, але очі були, да. Дивні. Ну, для цього туалет є, да, щоб це робити. Я не думаю, що він за колоною щось робив. Ну, бо було дуже смішно, ну, посміялися. Бачили, що вони в Києві влаштували? Ні, не бачив. А, це щось парохоботи біля цього, біля офісу, да, цього штабу чи офісу Зеленського. Ну, слухайте, у нас є така група людей тут в Сполучених Штатах. Вони себе називають носіями демократичних цінностей. Ці приверженці партії демократів. Вони починають розказувати, які ми, республіканці, всі кровожерливі, бо ми якби за НАТО контролю над зброєю з боку government, з боку уряду. О. І вони починають розказувати, які ми всі кровожерливі, що у нас усіх там по 20 одиниць зброї, що ми оце все із-за нас, це відбувається. А потім, коли вони там починають вже суперечки, і ви знаєте, там вже і демонстрації, все, і ну не сутички, ну таке, знаєте. На підвищених тонах, то від них дуже цікаво слухати, як я тебе зараз застрелю, я тебе зараз там ще щось, знаєте. Тобто люди, які кажуть про те, які інші є носіями там насильства, саме при цьому ну, закликають до насильства. Ну, отакий парадокс. От. І, тобто люди, як я розумію, тобто ці прохоботи, які казали, що буде дестабілізація ситуації в країні, вони на це давлять, да? Що прийде Зеленський, якщо, то буде дестабілізація, буде громадянська війна. Саме при цьому фізично роблять цю дестабілізацію. Чи це не подвійні стандарти, чи це не цинізм, да? Саме справжнє. Ви знаєте, взагалі дуже часто, ну, як психологи, да, підмітили, люди звинувачують саме в тому, що турбує їх самих. Щоб вони вчинили б на місці тої чи іншої людини. Вони підсвідомо саме в цьому, в першу чергу, як правило, звинувачують. О, так що росіяни при чому тут? То ти з Росії чи що? То ведмідь в тебе на аватарці чи що? Шановний, іди назад в Росію там цю. І там у вас там своїх проблем, я думаю, вистачає. Це реально треш, нічого по суті питання, одні образи. Пан Юрій Юрчак, ви можете свою оцінку, ви постійно робите свою оцінку цьому етеру. Ну я вас про це не питав. Пан Юрій Юрчак, я не замовляв у вас вашу експертну оцінку цього етеру. Ви розумієте? Я її не замовляв. Ви можете там казати все, що завгодно, але ніхто не потребує вашої думки з цього приводу. Цей етер було чітко сказано.
Ви вважаєте, що Зеленський це неправильно, Порошенко це правильно. Будь ласка, виходьте в етер і доводьте свою думку. Давайте поспілкуємося, давайте зробимо дебати, давайте свої аргументи і контраргументи наведемо. Ви цього не зробили. Ви настільки бідна людина, я так думаю, матеріально, що ви навіть не здатні технічно цього зробити. Но при цьому чомусь ви продовжуєте топити за цей режим. Не знаю, може ви думаєте, що вони вам куплять айфон чи ще щось, і у вас життя від цього покращить. Розумієте? І ви почали з того, що, ну вже десятий раз кажу, почали з того, що прищепили мені купу якихось дій або намірів, які я не збираюся робити, і таких намірів немає. І коли я це викрив і показав просто вашу маніпулятивну, да, оцю методику ведення бесіди, тепер ви тупо зациклились на тому, що ви робите своє оціночну, якби, як це правильно, judgmental opinion свій розказуєте тут. Який це етер, такий, не такий. Це моя сторінка, це мій етер. Вам не подобається, ви можете піти звідси. Ви не почули ніяких відповідей, а ви не повинні їх почути, бо нема діалогу. Ви не вийшли в екран, я повинен був нажати, натиснути кнопочку, ви повинні були прийняти мій виклик, і ми поділили б екран на дві частини, і ви були в другій частині, і всі мої читачі і глядачі знають, що такий етер проводив, і ви б там розказували, доказували свою точку зору тоді. Тоді ви могли б право щось там оцінювати, а зараз сказати, що там щось не так я сказав, та йдіть ви лісом, будь ласка, бо ви не виконали умови, які я поставив, то чому я повинен перед вами щось там розказувати не так, образи, не образи. Я просто, я не очікував навіть такого результату. Я думав, що все ж таки хтось з'явиться з нормальних людей, які просто, ну, мають іншу думку. Таких людей нема. Я цим етером просто продемонстрував, хто є ці порохоботи. Це люди, які ховаються за аватарками, луплять по клавішам себе з дому. Можливо, за пару гривень. От і все. Тепер цьому, як його там, Серж Вер, тобі зрозуміло тепер мета цього етеру? Це люди, які ховають своє обличчя, яким нема що сказати. В них є фронтмени, яких є декілька, там, Олешкиці, там, Полтави, Дальнобої. Оці фронтмени там щось ще потякають. А вся ця група, яка втопить за Пороха, вона не вийде. Вони обличчя своє не покажуть. У них на це є якісь причини. От і все. Ось і мета цього етеру. І все. З 5000, хто в мене в друзях, є люди, які топлять за Пороха. Жоден з них сьогодні не з'явився, не показав своє обличчя. От і все, що треба про це знати. Друзі, я зараз до... кручу ці коментарі, щоб в мене була, повторюю, чиста совість, що я нікого тут, щоб не було, що хтось хотів потрапити в ЕТР, я не надав таку можливість. Нокферт, хочу в ефір. Пан Нокферт, навіть немає такої опції. Ви, якщо з комп'ютера, ви в ЕТР не потрапите. Для того, щоб потрапити в ЕТР, вам треба мати мобільний девайс і мати Facebook встановлений на ньому. Я не бачу тут іконки, щоб я міг вас додати. І що це за ім'я Нокфер? У вас є звичайнісіньке ім'я, да? Українське, бо Нокферт. Це щось. Рустам, тільки ти наведеш порядок в Україні. Чекаємо тебе. Ні, не тільки я. Якщо наводити порядок, то це треба ціла купа людей, які думають з однаковим вектором. І я, до речі, рекомендую всім подивитися інтерв'ю Девіда Саквараліцзе. Давав він
А, критичне мислення, такий канал з'явився. Чомусь вони, правда, спілкуються російською мовою, але це український канал. І там була якась дівчина, представник бізнесу. Тобто він її називав щось середній вищий клас. Ну, вона теж оці стереотипи трошки, було багато змін. І Секвералідзе питає, які зміни, як вони. Ну, вона не може сказати, як вони відобразилися, ну, змін було багато. От. І Секвералідзе там це інтерв'ю, де він назвав платформу Зеленського політичним айфоном. Я думаю, ви знайдете цей етер. Він там дуже добре сказав. Він там сказав, що да, навіть на початку, бо у людини є експірієнс, у людини є досвід змін в країні, в пострадянській республіці, наприклад. Да? І він сказав, що на початку, якщо все робити, як то кажуть, демократично, нічого не зробиш, бо ти заплутаєшся в цих свободах людини, да, в цих поняттях, бо там, ну, як оце ті, кого повинні люструвати, рішенням суду знову на свої місця встромилися. Зрозуміло, про що я кажу, да? І він чітко сказав, що для початку, перший період, авторитарність повинна бути сама справжня. Тобто це, ну, відхил від демократії. Це відхил від демократії, але, ну, я впевнений, що без цього на перший період цей період може затягнутися до 3 років, на мою думку. Півроку це недостатньо, бо меседж не пройде, хвилі ці не пройдуть. Знову хтось там поховається в кущі і через півроку вилізе. А роки 3 більш-менш авторитарними заходами, такими, якби не демократичними, треба все це болото осушити, розчистити чисту галявину. І тоді вже вводити демократичні, якби, засади поступово, поступово. Чому? Тому що, ну, цей склад Верховної Ради і взагалі сама функційна складова роботи Верховної Ради, якщо це залишити без змін, воно знову те, що ми стільки праці затратимо на розчищення і осушення цього болота, воно знову перетвориться в болото. Знову. О, тобто все біометрика, все блокчейн вводиться по всім питанням абсолютно. Вводити треба зміни в Конституцію відносно того, щоб люди могли впливати на рішення Верховної Ради, на рішення президента з засобами прямої електронної демократії. Це тільки система блокчейн, яка перевірена по всьому світу, що її неможливо там. Фальсифікація неможлива. Нам треба, щоб не було брехні. Все, що унеможливлює фальсифікації, ми повинні запровадити це все вчора. Вчора, як кажуть американці. Це нам не зараз треба, це нам вчора треба. Зрозуміло? От. Так що роботи багато, і все залежить від того, чи українці оберуть людей, які хочуть робити ці авгієві конюшні розчищати, чи українці хочуть підтримувати цих людей, чи українці будуть здатні чиняти спротив тупим оцим заведенням нікуди, оці всі балачки, оці всі обговорення. Я поясню, в Америці, якби була така ситуація, якби був такий діяч, як Порошенко, цих обговорень не було б. Не було б. Невеличкою армією тролей, а вона невеличка відносно, ну скільки їх, ну 105 тисяч, скільки, розумієте? Цієї армії тролей було б недостатньо, щоб американці серйозно консидер залишати таку людину, яка була, ну, в центрі стількох політичних скандалів, залишати на такій посаді. Українці це серйозно обговорюють, якісь аргументи, якісь білборди з Путіним. Я дивлюсь на це. Ну, це все, що ви розуміли відношення американців до цього. Це зазеркалля таке. Американці просто жаліють. Жаліють. Кажуть, ой, маленькі дітки, вони ще політичні немовлятки, ці українці. Да, їм треба це пройти, щоб вони навчились, щоб вони зрозуміли. Ну, я це і розділяю, і не розділяю. Тому що діти ростуть швидше, ніж свідомість українців, на жаль. І що, дітям залишати це спадщину, да? Договоритися, да, там перетерти, да, там той, там кум, там сват. Та ні, ну куди. Так що треба люди, які розуміють, що все це треба змінювати, хочуть це робити. Я поясню, що в мене бажання пропадає з кожним днем, хто це не розуміє. З кожною годиною спілкування з якимсь черговим
носієм ірраціонального мислення. У мене це бажання. Я людина, в мене є свій там якийсь ліміт, да, свій рівень сил, і це бажання пропадає. Це бажання пропадає, тому що мені не треба там великих грошей. У мене в житті були великі гроші, і я знаю свою свинячу звичку, я до них звикаю на другий день. На другий день я звикаю, що в мене яхта стоїть на причалі. Мені вже це не, ну, не торкає, розумієте? Мені вже щось іншого треба. От. А вдячність, от мета яка, да, у людини, от вдячність нації, оце я знаю, що ні за які гроші не купиш. Ні за які. Ніякі мільярди доларів тобі це не куплять. Ім'я своє ввести в підручники історії України, я вважаю, це така честь, за яку повинен боротися будь-який амбіціозний громадський діяч або український політик. Тому тільки так. А це можна зробити, якщо людям запропонувати, запровадити, пояснити, що треба зробити саме так, самі кращі моделі розвитку суспільства, розвитку благоустрою свого власного, власного багатства. З ним, з власним багатством, коли люди не будуть настільки в злиднях, тоді відбувається цікавий феномен. У людей з'являється час і можливість для етичних норм, для етичного багатства. Коли у вас є вже матеріальне багатство, ну, можна сказати, да, от дивіться там на Порошенко, він став багатий, а де етика? Я не маю на увазі на це, я маю на увазі заможність населення насамперед. Населення складається з багатьох розумних і дуже порядних людей. Дуже багато порядних, розумних людей в Україні. Це факт. І ну, коли ці люди, їх думки всі уходять на те, як вижити наступний день, тоді етичні норми ці стандарти, вони йдуть якби на поступки. Зрозуміло? І ви думаєте, що багато поліцейських або СБУшників не розуміють, що вони роблять щось не так, вони прекрасно розуміють. У них проблеми з власною совістю за цього. Ну, якби вам там не здавалося, що вони всі там мусори, там, да, там нема про що розмовляти. Багато з них все прекрасно розуміє. Журналісти, багато з них, журналісти дуже високоінтелектуальна професія, і абсолютна більшість з них знає, що вони роблять щось неправильно, коли вони роблять це неправильно. Я знаю це. Ну, я спілкувався з журналістами, в мене жінка-журналіст, я це дуже добре знаю, як у них це відбувається. Але коли людей зажали в такі рамки законами, палесі держави, зажали в такі рамки, що людина повинна тупо виживати, то етика посувається меркантильності. І нам треба зробити так, щоб українці не думали про гроші, і тоді з'явиться все інше. Тоді буде оце справжнє культурний ренесанс, культурне відродження української нації обов'язково. Тоді люди почнуть більше прислухатися навіть до націоналістичних ідей, тому що Америка є націоналістичною, дуже націоналістичною країною. Хто це не розуміє? Не плутайте свободу американську з вседозволеністю. Розумієте? От якщо ми зробимо палесі та засоби технічні, щоб українці ставали більш, набагато більш заможніми людьми, тоді все інше прикладеться. Все інше прикладеться. І українці будуть вирішувати, який це буде мир. Люди, які кажуть, що ой, Зеленський, це значить руський мир буде. А чого Зеленський повинен це вирішувати? У рабів це вирішує Зеленський. У вільних людей це вирішує не Зеленський. У вільних людей вони самі вирішують, який їм потрібен мір або світ, да, або світогляд. От і все. Так що такі справи, друзі, бачите, на жаль, жодний з аргументаторів проти обрання Зеленського і за обрання Порошенка сьогодні did not dare. Не відважився стати зі мною обличчя к обличчю і щось розказувати. Ну, будемо чекати, може, хтось більш професійних. Полтавиці, да, там хто там, Яніна Соколова. Може, захоче, в неї дуже добре підвішений
язик у цієї жіночки. Я поважаю її здібності, скажу чесно. І це такий tough опонент. Складний опонент. Ну, чим складніше, тим мені цікавіше. Так що, якщо є Ніна Соколова, чи там хтось ще з такої більш професійної гвардії захоче вийти прямий етер на Фейсбуці і провести дебати, мініатюрні дебати Порошенко чи Зеленський, чи що там взагалі, я відкритий до будь-яких пропозицій. Звісно, нам треба це спланувати, коли в мене є час, мені треба поставити в сторону мою основну роботу. І нагадую, що громадською діяльністю я займаюся на аматорських засадах. Да? Конвертиків нема, нічого нема, затишку нема, ніхто нічого не пропонує, да? Нічого я не очікую, я займаюся своїми справами. Добре, друзі, відпускаю вас всіх, дякую за увагу. На жаль, порохоботики у нас виявилися якимись не дуже сміливими. Ну, будемо сподіватися, що через пару днів хвилі пройдуть і хтось запропонує мені справжню баталію. Будемо очікувати. Також хочу нагадати, що зараз наші патріоти знаходяться у в'язненні. Прошу підтримати Юрія Заболотнього, командира 2-го легіону Української національної армії, та Олега Сидорова, легіонера того ж легіону. В їх справі сьогодні там відбувався суд, можна назвати це судилищем. Справжні патріоти України пресуються, як якісь кремлівські, московські агенти. Ну, а як інакше може бути при такій владі? Інакше бути не може. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.